Друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде у нас, можна сказати, дещо важливий етер. Сьогодні разом з вами я буду розбиратися, що ж у нас відбувається, що у нас відбувається з ринком землі. Так, а що це мені прийшло вже повідомлення про те, що я вже вийшов в етер. Цікаво, а можу я якось його одразу додати на свою другу сторінку? Може, ні. Отже, я думаю, що всі активні користувачі соціальних мереж в Україні, тобто це люди, скажімо так, не самі бідні, бо треба дозволити собі хоча б якийсь смарт-девайс у вигляді смартфону, планшету, комп'ютеру, якогось підключення до інтернету у вигляді або мобільного плану, да, або якогось там раутера, Wi-Fi. Ну, може, хтось живе на другому поверсі від якоїсь кафешки і користується їх Wi-Fi. Я не знаю, я не здивуюся, якщо і такі варіанти є. Але про що я хочу сьогодні поговорити з вами? Я хочу з вами розібратися з приводу жахливих, як деякі люди думають, змін в земельне законодавство України. Я повинен одразу спочатку провести і визначити свою позицію з питань землі. Чому? Бо це етично буде правильно. Люди, які не знають, яку я займаю позицію, я вам повторюю, я займаю позицію класичного капіталізму, насамперед американського капіталізму. Всі інші моделі економіки, які існують в інших країнах, є або базовані на якихось дуже великих, які можна вважати майже необмеженими ресурсами, наприклад, як Арабські Емірати, да? То диво, яке там набудовано, зрозуміло, що воно набудовано з того, що Арабські Емірати мають ресурси і мають контракти з західними державами, які за ці ресурси досить щедро їм оплачують. І маючи ці гроші, вони можуть будувати там технологічні дива в своїй країні, якби працювати над інфраструктурою, розбудовувати сучасну інфраструктуру, підвищувати рівень життя населення. Це окремо взяті країни, яким повезло жити на якійсь золотоносній жилі. Да? Наприклад, там Аляска сидить на нафті та золоті, і тому кожний мешканець Аляски, якщо хто цього не знає, отримує чек приблизно в $1000 щорічно від уряду Аляски, як бенефіт за те, що Аляска така багата, і алмази там, і що там, алмази ні, алмази то Канада, но золото і нафту там здобувають. І згідно з законодавством місцевого, кожний житель має свою маленьку частку з цього, і ця частка, вона не така вже велика на американський рівень життя та американські гроші, але $1000 кожний, навіть немовлятка, всі отримують. Я знаю, що це мрія українська нічого не робити і щось отримувати. Це мрія, це... Я бачу багато людей навіжені в цьому сенсі, вони там абсолютно немає ані розуму, ані логічного мислення, нічого. Люди люблять так халяву, що вони не можуть зрозуміти, що б не відбувалось в вашому житті в матеріальному якби плані, за це треба якось платити. Хтось повинен це спонсорувати. Так працює математика, так працює наука. Багато людей захоплюються ідеями соціалістичними в Сполучених Штатах Америки. Я є свідком цих процесів right now, зараз, в Сполучених Штатах Америки, коли студенти ходять і затевані, щоб найбагатші люди Америки взяли, дали якийсь додатковий ще податок і зробити освіту, яка є дуже дорогою в Сполучених Штатах, зробити цю освіту безкоштовною. І коли починають люди розумні розмовляти з такими лідерами, з такими активістами, студентами, вони їм кажуть конкретні цифри, і студенти, вони трошки розуміються в математиці, і вони приходять в тупик, бо вони до кінця це все не проміркували. Виходить, це виглядає наступним чином. Їм пояснюють, якщо ми візьмемо 1% самих багатих людей Америки, і ми з них візьмемо стільки грошей,
цих грошей вистачить для того, щоб освіта була безкоштовною, лише на 2 роки. 2 роки кожен студент, який іде в американський вищий учбовий заклад, буде вчитися за рахунок цих людей. Но через 2 роки ці гроші закінчаться. І цим активістам спеціально так кажуть. Ви розумієте, що якщо ми зробимо такий податок, а там податок, який вони зараз сплачують, самі багаті люди Америки, вони сплачують десь близько до 60% того, що вони заробляють в податки. Тобто більше половини віддають. В той час, коли звичайні люди віддають приблизно 22-28% в середньому. Ці люди, цим студентам кажуть, ці люди, що станеться далі? Бо все треба розглядати не в статиці, що от ми прийняли закон, ми взяли ці гроші, з'явилися гроші, да, як соціалісти це пропонують. Бо соціалістів є одна болячка, вони не знають, що буде далі. Вони не знають, що буде далі, от у них це планування, п'ятирічки, колгоспи, а що далі? Вони не можуть зрозуміти, в них це не доходить. Їм головне зараз закрити якусь дірку в бюджеті. Це завжди був більшовики, комуністи завжди були такими. Тому забрали хліб у людей, бо треба прогодувати Червону армію. Що буде після цього, вони не думали. Тому треба було там людей в ешелони погрузити, кудись вивезти, або розстріляти 2000 молодих харків'ян, націоналістів під час часів громадянської війни. І все таке інше, розумієте? Вони не думають, в них нема цього бачення, бачити далеко, вони лише розказують якісь казки, що буде всім класно. А от з математикою, з наукою вони не дуже, якби, дружать. І цим студентам пояснюють, що коли ми зробимо такий податок самим найбагатшим людям Америки, да, Ротшильдам, цим Рокфеллерам, хто там, Дюпони, да, і хімічна промисловість, фарби сучасні всі ці діла, вони покинуть країну. Вони виведуть свої assets, тобто своє майно. Вони розпродадуть свої заводи, вони поставлять ці заводи в іншій країні, де нема такого податкового пресу. Це зрозуміло, да? І через 2 роки закінчаться ці гроші. Через 2 роки, от лише 2 курси вищих учбових заходів провчаться безкоштовно. Їм буде 5 років там чи скільки проплачено цього навчання. Но далі, третій рік вже піде, да? Третій поток, вже грошей не буде. І цих людей, в котрих взяти ці гроші, теж не буде. Вони покинуть країну. Тупо покинуть країну. Ніхто не буде платити 80% податку. Це нікому не потрібно. Де тоді взяти гроші? І що ми будемо робити з цими студентами, які прийдуть вчитися, а поток перед ними вчився безкоштовно, а тепер що робити? І їм нема що на це відповісти. Цим лідерам рухів студентських, які виступають за те, щоб по-шариковськи забрати та переділити, їм нема що на це відповісти. Бо вони так далеко, а це не так вже і далеко, да? Лише на 2 роки вперед вони ніколи не думали. Майже те ж саме відбувається з землею. Ринок землі в Україні досить складне питання. І я повинен перед тим, як ви будете мене слухати далі, ви повинні зрозуміти мою позицію. Чому? Тому що її можна розцінювати як упереджену. На протязі свого життя я мешкав 21 рік свого життя перших на території Радянського Союзу. Я мешкав наступних 5 років після розвалу Радянського Союзу на території України, вже незалежне. Я мешкав і працював приблизно 3 роки на території Німеччини. Я побував більше ніж в 30 країнах світу, але вже, на жаль, в тих інших країнах в мене не було достатньо так часу, щоб працювати, сплачувати податки. Тобто я був візитер, да? Я тільки міг побачити вершки, розумієте? Це те, що не дає мені право судити дуже добре. І я майже чверть сторіччя проживаю в Сполучених Штатах Америки. Ті системи державного менеджменту, тобто у вигляді, як влаштований уряд в інших країнах, на саме найкраще влаштування уряду, саму кращу модель я знайшов поки що в Сполучених Штатах Америки. Саме в Сполучених Штатах Америки втілено в життя найбільше роздріблення влади. Тому за цього виникає дуже багато культурних нонсенсів, культурних моментів, коли люди з інших країн
оцінюють те, що відбувається в Сполучених Штатах, своєї так званої колокольні, тому що вони звикли, що небияка влада, надзвичайна влада, сконцентрована в руках однієї людини. Вони так ніколи не можуть зрозуміти, що президент Сполучених Штатів, яку називають самою могутньою людиною на планеті, не має стільки влади, скільки їх власний президент або власний прем'єр-міністр в якоїсь європейської держави. Навіть в найбільш розвинутих демократіях Європи немає такого роздрібнення влади, як в Сполучених Штатах Америки. Бо прем'єр-міністр, який є де-факто очільником держави в таких країнах, як Німеччина, це канцлер, ця посада називається, або Великобританія, він також є лідером фракції партійної в місцевому парламенті. Президент Сполучених Штатів не має таких привілей. Він може бути прихильником, або якась фракція може бути його прихильником, але його слово фракції, наприклад, Республіканської партії, майже нічого не варте. Він не має туди доступу, він не має такого впливу, який має європейський прем'єр-міністр, який є, як правило, лідером такої фракції. Зрозуміло. Це порівняння з Європою. Порівняння з колишніми республіками Радянського Союзу, де демократія, я не знаю, тільки відносно балтійських держав, і Літву, Латвію, Естонію давайте поки що відкладемо у сторону, в інших колишніх республіках лише імітація якогось демократичного устрою, лише абсолютна імітація. Насправді ці люди, ці нації, українці, білоруси, росіяни, в них є дуже спільне те, що вони звикли, що є цар, є великий цар. Просто українці відрізняються, наприклад, від росіян більш жагою такою до свободи і незалежності. Є таке, незалежності окремого господарства. І це є дуже позитивно. І тому мене так сильно дивує, коли в українцях суміщається несумісне. Що суміщається в українцях? В українцях суміщається оце господарювання своє власне, приватне, чого у росіян набагато менше розвинуто. Росіяни більше мають таку нахильності до колгоспів, до якогось комунального хазяйства, до якогось там, щоб разом якось все робити. Українець більший індивідуал в цьому сенсі. Більший. Тобто в цьому є наслідки впливу Заходу на українців, на їх свідомість на протязі багатьох сторіч. Бо як-не-як географічно Україна все ж таки була ближче к Заходу, ніж росіяни. При цьому нонсенс, який я бачу, полягає в тому, що українці, маючи на побутовому рівні західну модель розуміння, як здобути якесь нормальне життя, при цьому вони суміщають несумісне. Тобто комуністичні, абсолютно більшовицькі, я не побоюся цього слова, комуністичні погляди на економіку, погляди на суспільне життя, на державні процеси, абсолютно більшовицьке. Настільки більшовицьке, настільки комуністичне, що просто його прикрити нема чим. І у українців є одна дуже велика вада. Українці, які є насправді не самими дурними людьми в розумовому розвитку на планеті, їм треба собі, хоча б для того, щоб заспокоїти свою совість, знайти якесь пояснення тієї маячні, прихильником котрої або дієвим елементом котрої вони є. І так як українці здатні пояснити, що чорне то біле, а біле то чорне, то навіть росіяни там нервово палять сигаретки в сторонці. Те, що я побачив за останні 5-6 років мого повернення в Україну, моєї інтеракції, моїх комунікацій з українцями, я такого ще ніде не бачив. Я ніде не бачив людей здатних брехати самим собі на такому рівні, що вони починають вірити в цю брехню. Українцю треба пояснення.
Ну, на відміну від росіянина. Росіянину нічого пояснювати не треба. Росіянину треба сказати, держава в небезпеці, за державу, там, царя отечества і все. Йому достатньо. Там набагато більш примітивніший середньостатистичний рівень. Українця рівень вище. Українцю треба пояснення. І це пояснення, якщо йому не сфабрикують брехуни та крадії, які в нього все це крадуть, на протязі десятиріч, то українець таке пояснення придумає сам. Тому ми бачимо таких людей, як Маруся Звіробій, Маріна Комарова. Це люди, до яких я ставився і продовжую ставитися з повагою, но нонсенс, який ці люди самі себе в чому, там, Касьянов, пам'ятаєте, да? Багато людей, які є начебто і адекватними, но вони починають собі пояснювати процеси, бо їм просто не вистачає базисних знань, які доступні будь-якому 13-річному американському школяру. Вони починають придумувати таку маячню, вони починають розводити такі псевдотеорії, в які вони вірять самі, і починають їх далі ширити в соціальних мережах, а хто там дуже вже не те, що працює, а вгадав саме так, як треба брехунам і крадіям, в яких є гроші і вплив, і засоби масової інформації, то такі люди своїми цими псевдотеоріями навіть потрапляють на телебачення і вже віщають звідти. Отже, підсумовуючи мій вступ, бо це буде дуже довгий етер, я хочу сказати, що я є прихильником класичної моделі капіталізму, насамперед американської, і інші країни, в яких мені розказували там Данія, Швеція, Норвегія, люди туди їздили, американці, я з американцями на ці теми розмовляв, і вони кажуть, да, там таке побудоване, ну там такі ціни, там такі податки, а як ви думали, соціалізм працює? Соціалізм працює саме так, і в них є свої проблеми. І та ж Данія, Норвегія, якби не було нафти, ми би подивилися, якого рівня були б вони. Ті же шведи, якщо б всю Другу світову війну не набивали свої кармани на продажу залізної руди Третьому рейху, ми подивилися б, де ті шведи були б сьогодні. Розумієте? Там колосальні статки тоді були створені під час Другої світової війни, за 6 років її. Ну, тобто, такі моменти, що люди повинні розуміти. І ви повинні розуміти, що моя думка є упередженою, бо я є прихильником класичного американського капіталізму. В моделі класичного американського капіталізму найбільш ефективні моделі економіки, яку, ну, хтось може зі мною ще посперечається, але люди, які хоч трошки розуміються в економіці, вони всі знають, що американська модель економіки є самою результативною, як мінімум, і економічне диво Америки, можливість Америки мобілізувати свої сили під час будь-якого світового конфлікту просто фантастичні. Просто фантастичні. І боротьба проти Америки, військова будь-яка боротьба, вона насамперед повинна враховувати фактор, що коли Америка переходить на військові рельси, немає ніякого Китаю, Японії, Радянського навіть Союзу, чи ще будь-якої країни, яка здатня боротися з цим дивом. Чому? Тому що це диво побудовано на free enterprise, на вільному підприємництву. Чому? Чому американці прийняли цю модель? Американці пробували соціалізм, американці пробували капіталізм. Я маю на увазі американських колоністів. Коли вони прибули в Новий світ, звісно, їм хотілося чогось нового. Вони хотіли не так, як в Британії, не так, як в Швеції, не так, як в Німеччині. А це головні емігранти. Головні емігранти – це була Британія, Ірландія, Німеччина, Швеція. Багато євреїв, але євреї їхали з різних європейських країн, тобто вони з собою привозили культуру і правила тих країн. І люди хотіли спробувати щось нове. Раз вже з нового аркушу почали писати, то давайте спробуємо. Пробували колгоспи, пробували совхозиці, пробували, щоб всі знаряддя обробки землі, причому я кажу саме про сільське господарство, да? Саме болюче питання. Все це перепробували. Щоб вони не пробували робити суспільне, при цьому суспільному завжди були люди, які працювали більше за інших, більш свідомі чи більш роботящі, і завжди були ледарі, паразити. Ось до чого вони прийшли.
Завжди. Яку б модель вони не спробували, завжди з'являлися паразити. Люди, які тільки робили вигляд, що вони працюють, які тільки ходили, відмічалися там, да? А при цьому їм треба було дати ту ж саму долю, що іншим, тому що воно все комунальне. Тому американці, попротитикувавшись із тою моделлю, і з іншою моделлю, і те, закінчили цією мечнею і сказали, кожному свобода, кожному однакові правила для всіх, а там хто на що здатній. Хочеш, станеш багатієм. Не захочеш, будеш бідняком. Все залежить від тебе, від твоєї працездатності, від того розуму, від того, як ти це інвестуєш. І все. І ця модель працює по сьогодні. Саме в приватній системі менеджменту неможливо вкрасти. Ти не вкрадеш, ти потрапиш в в'язницю. Коли ж воно комунальне, державне, чи моменти, де щось люди крадуть або використовують свою посаду для того, щоб отримати хабаря, вони навіть сьогодні відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що у людини посада занадто велика, неконтролюєма і так далі. Зрозуміло? І саме ця модель є прихильником цієї моделі. У цієї моделі є ознаки. Однією з цих ознак, не просто ознаки, а обов'язкові фундаментальні моменти, які повинні відбуватися. Да? Тобто вільна конвертація валюти, наприклад. Пам'ятаєте, слово, яке було в Радянському Союзі, свободно конвертуємо валюту. Да? Бо рубль, його називали дерев'яним, він не конвертувався вільно. Бо курс рубля утримувався указами та наказами, а не реальною ціною ринку. Особистостями, фундаментальними складовими найкращої економічної моделі є, по-перше, вільний ринок, який відбувається на ньому регуляція, але мінімальна, з боку держави відбувається мінімальна регуляція. Ринок є вільним, це ринок цінних паперів, New York Stock Exchange, да? Три біржі, ви знаєте, Токіо, да? Франкфурт Майн і Нью-Йорк. Ці три біржі, від них залежить все у світі, вся економіка. Вільно гроші різних країн обмінюються одне на одне, бо вони прирівнюються до якогось золотого еквіваленту чи ще якогось еквіваленту. Розуміло? Захист людських прав і свобод, абсолютний захист приватної власності. Це є одна з головних складових. Тому що коли до вас приходять люди і кажуть, що ваш гараж вже не ваш гараж, да? Або ваша майстерня вже не ваша майстерня, чи ще будь-які форми рейдерства, захоплення, віджаття, чи як воно називається, те, що в Росії процвітає і воно прийшло до вас з Росії. Цього не повинно бути, бо це є абсолютне гальмо в розвиток ринку, в розвиток вашого збагачення. Я сподіваюся, що я поки що логічно це пояснюю. От. Тобто це захищається, стоять солдати за алебардами, да, як у середньовічному замку, і чуть що одразу голова рубається, хто це порушує. Зрозуміло, да? Однією з складових є вільний ринок нерухомості. Однією з складових, абсолютно важливих складових цієї моделі економіки, прихильником котрої я є, побачив я різні економіки, пожив я в різних економіках, і краще, ніж американська, я поки що не знайшов. Може, хто десь знайде, в якомусь там затеряному островку в Тихому океані, може там краще, я поки що не зустрічав. Окей? І однією з важливих складових є вільний ринок нерухомості, до якого відноситься також земля. І от тут у нас починається, коли попадаєш в українське суспільство, як заходиш в темний ліс. І здається, зараз баба-яга якась вийде. Бо коли починаєш з людьми спілкуватися, які абсолютно ніякої клепки в голові навіть не мають з приводу того, на що я зараз витратив вже 30 хвилин свого часу, то далі розмовляти про щось дуже важко. Повторюю, для того, щоб у вас була в Україні, наприклад, саме ефективна модель економіки, а вам треба саме таку. Для чого? Для того, щоб ви були потужні політично, економічно і військово. Якщо ви не будете потужними в цих трьох напрямків, а це вам дасть саме найефективніша економіка, тоді ви будете шкультигати. І коли ви будете шкультигати, кожен об вас буде витирати свої ноги або кирзові чоботи, приходячи з ходу, наприклад. Зрозуміло? І ви будете тільки ходити, і українцю ж треба пояснення, і українець буде поясняти маячню, чому знову його
поставили, вибачаюсь, раком, витерли об нього ноги, щось з нього вкрали. Він буде пояснятися знову якоюсь нісенітницею. Вам треба перестати шукати пояснення абсолютно дебільним якимось процесам, які і пояснення може тільки бути одне. Що ви недостатньо розумні, що ви не тим займаєтесь, що ви робите щось не те. Це треба зрозуміти, усвідомити, зупинитися і навчитися у тих, у кого виходить. Не треба нічого придумувати. Ідіть і вчіться у тих, у кого виходить. Получається у американців, наприклад. Можна йти в них вчитись. Так от, з приводу землі. В нормальній ефективній економіці, що відбувається з землею? Всі ці байки про те, як земля належить державі, це є елемент того пояснення українцям своєї маячні про те, що земля повинна бути державна. Тобто, розкладаю анатомічно. Українці в своїй більшості встають і кажуть, чому їх навчили ще більшовики колись? Їх навчили цьому більшовики раз і любов до халяви два. Оці дві складових, любов до халяви, о, там моя частка, о, та ви що? Знаєте, Попандополо, коли, да, там ці помаранчеві штани на кулемен поміняв. Я люблю, це, я вважаю, весілля в Малиновці, Попандополо, це самий класний персонаж. Це людина миролюбива була, бо він кулемет віддав, поміняв на штани. Він був фасонний, да, він про фешн думав, він думав про те, як класно виглядати. Звісно, що така людина не побіжить і когось вбивати просто так не буде. Я вважаю його самим позитивним персонажем цього фільму. Ну добре, це було ліричне відступлення. І українець, по-перше, нічого не знає, окрім більшовицької школи освіти, яка залишилась. Система освіти залишилась більшовицька, вона абсолютно не помінялась. Просто причепили замість червоного прапора жовто-блакитний. І любов до халяви. І українець починає заявляти, ви що, в цій землі повинна бути моя частка, тому її продавати не можна, бо я ж без своєї частки можу залишитися. У мене ж немає грошей, щоб нічого купити, правильно? У мене ж немає грошей, я там не відклав нічого, і зараз воно все піде, хтось це купить, а в мене цього не буде. І от українець стає і починає сам собі пояснювати цю більшовицьку маячню. І він починає придумувати такі речі, які гуляють, наприклад, по Фейсбуці, де пишеться, що в Канаді 95% землі належить державі. Ні, в Канаді 95% землі не належить державі. Вся земля в Канаді належить короні. Бо Канада, хто не знає, стала незалежною країною навіть не до Другої світової війни, якщо я не помиляюсь, а після Другої світової війни. Також, як у Франції, жінки отримали право голосувати на виборах після Другої світової війни. Хто цього не знав? І в Канаді земля належить короні не де-факто і навіть не юридично, а тільки по назві. Чому? Тому що це традиція. Так же, як канадська поліція називається королевською. Хоча король або королева Британії абсолютно ніякого відношення до цієї поліції немає, взагалі ніякого, взагалі. Просто назва королевська. Так і земля в Канаді належить короні. Насправді ця земля в приватній власності. Коли я читаю, бачу якусь інфографіку, що земля в Америці, що ви, українці, не думали, що ви такі дурні, ось вам пояснення нашої маячні, бо навіть в Америці 50% землі належить державі. Це абсолютна брехня. Державі належать парки, заповідники. Так, вони охороняються державою, вони деякі мають федеральний статус, тобто охороняються з Вашингтона, деякі мають місцевий статус, тобто охороняються з штату, наприклад, Гранд Каньйон, він охороняється з штату Аризона. Там є свої рейнджери, там є люди, да, вони на державні зарплатні, ми платимо податки на те, щоб ці люди отримали свою зарплатню і тримали наші парки в чистоті і доглянуті. То те можна назвати державною землею. Ще державна земля – це інфраструктура. Так, шляхи і 20 фіт, тобто 7 метрів від шляхів вліво і вправо – це є державною землею. Ця земля може бути або федеральна, якщо це інтерстейт, тобто система генерала, а потім президента Айзенхауера, який побачив в Німеччині автобани і створив таке ж саме в Америці. Або це військові бази, так, це є державна земля. Або
якщо це ком'юніті коледж. Ком'юніті коледж – це саме дешевий коледж, який в Штатах є. Він не приватний, він державний. Ви можете йти і вчитися в ком'юніті коледжі, там дешевше. Він не приватний, повторюю, він державний, але він не належить Вашингтону, він належить місцевій громаді. Це є різновид діяльності місцевої громади. Місцевий уряд зібрав гроші, побудував коледж, і цей коледж, професора в ньому отримують державу, державну зарплатню, яка нижче, ніж приватна зарплатня у приватних учбових закладах. І якщо цей коледж, наприклад, є такий коледж Марікопа коледж, коледж графства Марікопа тут в Аризоні, у них є сільськогосподарські землі, де вони роблять свою наукову роботу, вони досліджують, як які рослини, як ростуть, як їх там косити, як їх там зберігати, яку техніку використовувати. Я там був, це proven ground називається, це тестові, тобто полігони по-вашому. І це так, сільськогосподарська земля, гектарів багато, все там поділено, все там засіяно, щось там прибирається. Це є державна, ну, government property, можна це назвати. Чому? Тому що цей коледж, він є державним, він належить штату Аризона. Но ці землі цей коледж придбав на ринку, хто цього не знає. Коли цього коледжа ще не було, це була чиясь приватна земля. І цей коледж по ринковій ціні придбав цю землю у законних власників, і ця земля потрапила в державний тепер володіння. Так, зрозуміло? Бо всі, що держава, що юридична особа, що фізична особа в Штатах мають однакові права та обов'язки, коли це стосується приватної власності. І це є одним з ключових моментів, найбільш ефективної економіки у світі. Пані Святослава Крищенка, ви задали дуже влучне питання, яке є одним з забобонів, які ви маєте. 210 тисяч гектарів в одні руки. Це нормально, ви питаєте? Я кажу, да, це нормально. Я хочу подивитися на ту людину, яка купить 210 тисяч гектарів землі і буде здатна сплачувати податок на цю землю щорічно. Якщо це 210 тисяч гектарів, і за гектар треба платити, я думаю, ну хоча б за цінами американським, наприклад, де земля є не самою дорогою. В Німеччині, Франції, в Британії земля є в 4-5 разів дорожче, ніж в Америці, хто цього не знає. Ну треба сплатити за кожен гектар, наприклад, $1000 податків, то, шановна, це 210 тисяч доларів тільки податків ця людина повинна заплатити. То, я думаю, їй треба щось за цією землею робити. Для того і існує система оподаткування також сільськогосподарських земель, для того, щоб на них щось робилося, а не щоб хтось сів і сидів, мав це власності і ніякої користі ні державі, ні суспільству від цього немає. Розуміло? Но ваше питання зараз звучить саме так, як звучало питання у більшовиків. Шановна пані Святослава Крищенко, я вас дуже прошу, відкрийте книгу, класика, хтось вважає російською літературою, я вважаю цю людину, яка дуже довго жила в Києві і описувала революційні події в Києві насамперед, пана Булгакова, відкрийте. І прочитайте той момент, коли до професора Преображенського прийшли люди в кожанках, да, одна особа взагалі не зрозуміла, чоловік чи жінка, і почали йому розказувати, як це так, що у вас тут 6 чи 8 кімнат. От ви зараз звучите абсолютно однаково. Є закони, є регуляції. Не треба собі свою більшовицьку маячню пояснювати тим, так нема ж законів, нема регуляцій. Ні, ви той закон читали, у вас є закон. У вас є закон. І що зараз відбулося в Верховній Раді? До цього закону прийняли зміни. Ви закон читали, ви читали, який тут в нього номер? Проєкт, зараз я подивлюсь. Коротше, ви пошукаєте, знайдете, бо в мене тут номера помінялися на комп'ютери. Ви сам закон читали, ви читали, що там хоч прийняли. Чи ви тільки, бо, ну, ледачі люди, які не хочуть працювати, бо це ж треба, ну, сідати, розбиратися, прочитати кожен параграф. А на що нам? Фейсбук є, там вже хтось розжував і своєю слиною поклав. І ви там вже начиталися. Боже! Вагони вже Ізраїлі закупили, щоб земельку нашу чорнозем вивозити. Ну, це ж легше, да, отаке прочитати і з цього вже свою позицію.
От. Зараз ви кажете, що ми дурні, бо прогавили Будапештський договір, і Америка його вже не повинна виконувати. Немає ніякого Будапештського договору, був Будапештський меморандум. Для початку, шановні люди, які тільки вийшли з римучого лісу, де є баба Йошка, зрозумійте, що таке меморандум. Меморандум – це наміри сторін. Бо чомусь є дуже різні слова. Є договір – слово, а є слово меморандум. А є слово військової гарантії, яке, наприклад, Великобританія надала в Польщі, 39-му році. І що з цього вийшло? Через 4 дні після того, як на Польщу напали, Британія оголосила нападнику війну. Оце називається військова гарантія. У вас не військових гарантій, не було нічого. Ви сиділи, кожен займався своїм власним господарством в той час, коли ваш третій в світі ядерний потенціал продавали за копійки, в той час, коли здавали всі позиції вашої держави. І ваша бездіяльність, ваше безглузде те, чим ви займалися, бо до того, як побудувати умови для суспільного життя зажиточного, ви намагалися насамперед, в першу чергу, побудувати своє власне зажиточне життя. Що з того зажиточного життя вийшло? Треба спитати людей, в яких в Донецьку, в Луганську все забрали, все віджали, і вони стали біженцями. Спитайте в них, як тепер би вони розставили свої пріоритети. Пріоритети треба правильно розставляти. І не треба мене тикати Америкою, Будапештськими меморандами. Розмова йде про вас. Американці – це лише приклад, якому можна слідувати або не слідувати. А сидіти на своїй сраці і в різні сторони тикати пальцями і шукати винних в тому, що у вас срака гола, вибачте, я думаю, треба цю сраку підняти та спробувати її помити та вдягнути самостійно, а не шукати, хто є винний. Окей? Ну, добре. І зараз ти хочеш забрати у нас землю. Да, я вже приготував, ви що, не знаєте? Наталка, де там чемодан? Оно чемодан стоїть. Ото з цим чемоданом я поїду і наберу у вас цей чорнозем і привезу його сюди і кудись горщики будемо тут саджати. Так? Мені більше нема тільки що робити. От. Беня купить ці землі. Так, да, давайте, будете все це розказувати. Добре. Значить, що я читаю на Фейсбуці? Бо ці забобони, я просто в шоці всього. Давайте продивимося, що є у нас на Фейсбуці. Так, вже у нас звернення Володимира Зеленського щодо впровадження прозорого ринку землі в Україні. Ну, да, людині треба трошки розповідати забобонним нещасним людям. Сергій Якимов, українці в бешенстві, Зеленський продав землю. Для того, щоб її продати, їй треба власність на неї для початку мати. Так, що тут ще? «16 аргументів за відкритий ринок землі в Україні, чому з російською мовою?» Ну, треба звернути також увагу на те, що, як я помітив під час голосування і цих дебатів, саме люди, які, як мінімум, підозрюються в розкраданні багатств цієї країни, в обмані українців, в створенні дуже важких умов для проживання українців, саме вони були проти цього законопроекту і проти продажу землі, так званого. Ну, я хочу все ж таки зрозуміти, який же, що ж відбулося. Тому що один з перших аргументів, саме головних, це те, що приїдуть іностранці, іноземці, да? Ташбаєв приїде, він вже валізу приготував. Так, то якась маленька, треба побільше. Маленька валіза, треба таку валізу вже, щоб не шкода було їздити, да, і брати ж це. От. І одним з аргументів було, ви пам'ятаєте, що тепер українці будуть в рабстві, бо поприїжджають американці, поприїжджають там іноземці і скуплять це. В Сполучених Штатах Америки будь-який іноземець може приїхати і купити землю, користуватися її за призначенням. Ви розумієте, що місцевий уряд, він робить визначення, яка земля повинна бути сільськогосподарською, яка повинна бути комерційною. Різні зони є, да? Там комерційна 1, комерційна 2, тобто маленькі бізнеси можна побільше, комерційна 3 – це вже завод, фабрику можна поставити, звісно, ділянки більше, бо завод, фабрика на одному гектарі їх не поставиш. Це все зрозуміло.
Тобто, одна з перших, що кричали, що будуть іноземці приїдуть і все скуплять. Я хочу прочитати, що сказано в законі. В законі сказано наступне. Стаття 130. Набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть а. громадяни України, б. юридичні особи, створені за законодавством України, в. територіальні громади, г. держава може набувати право власності. Чомусь не написали, що купівлі, ну то таке, бо є декілька. І от що сказано про іноземців. Іноземці та особи без громадянства можуть набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення в порядку спадкування за законом. Тільки, лише і виключно, як я це бачу, в порядку спадкування. Якщо у вас помер родич, і ви за кордоном, і у вас громадянство іншої країни, але у вас є родич, який є українським громадянином, і якому належить земля, і він, наприклад, в спадщину вам її передав, яке право вам дає постбільшовицька Україна? Подумайте тільки, навіть американці це не зрозуміють. Щоб ви розуміли, що у вас цей закон, це навіть не полуміра, це взагалі, я взагалі не розумію, що це за закон. Я взагалі, і чого ви там кричите і плачете? Ваш більшовизм, ніхто на нього не посягає, він залишається. Бо це є більшовизм, це є комунізм, це є, ну тепер він такий більш націоналістичний, якби фарби перефарбований. Так що іноземець може зробити? Який приїжджає, якого родич помер і передав йому спадщину, порядку спадкування за законом, але зобов'язані здійснити їх відчуження протягом одного року з дня набуття права власності. Тобто іноземець в Україні набуває право власності і за рік він зобов'язаний позбавитися цієї землі, продати її. Отак от. Отакий вільний ринок в Україні будують. Розуміло? Тобто людям, яким подобається маячня більшовицька, ви зарано плачете, бо ті діти і онуки більшовиків, які прийшли на 9-те вже скликання цієї Верховного Совєта України, створеного ще при більшовиках, якщо хто цього не знає. Верховний Совєт називається ваш парламент. Він називається парламент України, він називається Конгрес України, він називається Верховний Совєт, вся власть Совєта. У вас совок ще залишився, і він нікуди не подівся. І ці онуки, які прийшли за Зеленського, саме прогресивні, оце саме прогресивне, що вони змогли зробити, що іноземець тільки у спадщину і за рік зобов'язаний все одно позбавитися, то яким чином, згідно цього нового закону, який ви плачете, як вас в рабство віддадуть? Ви зрозуміли, що я вам пояснюю, чи ні? Що цей закон, взагалі там нема таких корінних змін, які щось там виставлять зараз на продажу. Іноземці не можуть купити у вас землю. А іноземні інвестиції в економіку в якомусь відсотку повинні відбуватися для найбільш ефективного розвитку цієї економіки. І не прийде Міцубіші в Україну, якщо ви Міцубіші не дасте землю. Вони нічого там не поставлять. Ніякі заводи вони робити вам не будуть. Нічого вони вам, технології свої, не передадуть, бо в них нема гарантії, що післязавтра прийде до влади якийсь черговий Янукович і все це експропріює, як у вас націоналізація це у вас називається. Ви бачите, коли уряд України використовує нарешті слово, пов'язане з націоналізмом. Вони кажуть, націоналізація Приватбанку. Насправді це більшовицьке віджиття банку. Ну, передача приватної власності, тільки не треба з мене робити там маріонетку Коломойську чи ще щось. В мене відношення до всіх олігархів однакове, негативне. Але коли у людини беруть приватну власність і забирають її в державну, просто так, це називається по-більшовицьки розкулачити. От Коломойського розкулачили, всі так раділи, да? Ну а що поробиш? А ви знаєте, як раділи люди в 37-38 роках, коли ворогів народу так званих судили, всі інші раділи, о, шпигуна викрили, о, саботажник соціалістичної собственності. І морозиво їли, і в кіно ходили, і цілувалися, і насолоджувалися життям, той час, коли інших людей катували і страчували. Ось де воно все.
Ось де воно все. Нема розуму американця, де американець розуміє, якщо несправедливо віднесли до цієї людини, і я let it go, тобто я нічого з цього приводу робити не буду, то завтра ту ж саму несправедливість зроблять по відношенню до мене. І всі інші будуть теж нічого робити не будуть. Чи не це відбувається в Україні? Чи не ви є жертвами, коли до вас мусора застосовують безпреділ або СБУ, а потім ви дивуєтесь, а тому що коли до інших це застосовувало, може ви нічого не робили? Ви думали, та я що, я ж нічого не порушую, я ж за правилами граю, а потім приходять до вас, і ви ж знаєте, наскільки це несправедливо? Ви ж то знаєте, що ви цього злочину, в якому вас звинувачують, не робили? Це, як то кажуть, вопіюща несправедливість. Ну коли ця вопіюща несправедливість відбувалася до іншої людини, ви палець о палець не вдарили, бо, по-перше, сикливо, правильно? По-друге, незручно, це ж треба вийти з зони власного комфорту, підставитися десь, да? Шию виставити. А наша? А більшовики як вчили не витикатися, да? А як вчили законослухняними бути? То фігня, що закони якісь антилюдські. О. І потім приходять до вас. І ніяк от, не втелепають люди, а чому ж так? А саме тому. А саме тому. Тому, коли починається так звана націоналізація чогось, а насправді більшовицьке пограбування, на це треба реагувати адекватно. А не придумувати собі оту пояснення, повертаючись на початок цього теру, да? Українець, він людина не сама дурна, йому треба самому собі пояснити якусь маячню, щоб його совість заспокоїлася, інакше він собі місця не знаходить. Тоді українець починає себе колесати тим, що він якусь маячню починає сам собі розказувати, або хапається за цю маячню з джерел масової інформації або соціальних мереж, і його совість тоді заспокаюється. Да? Бо земельку не можна продавати, бо це ж наш народний скарб. Ну, що є для будь-якої сучасної людини, будь-якого розвинутого сучасного суспільства, з яким боїться зв'язуватися Путін, сить він будь-які кордони натовські на літаках своїх перелітати, вже не кажучи про те, щоб прийти і землю якусь забрати у вигляді Криму, або заслати якісь своїх, щоб щось там, сєпари якісь там бігали по цим землям, да? От люди, представники цього суспільства, вони коли це почують, вони скажуть, ну це взагалі ідіотизм якийсь. А для українців це не ідіотизм, а чого? Це наші скарби, ми нашою землею багаті. Самі ніші люди в Європі багаті з землею. Окей, ну і що? І далі що? На ліки грошей нема. На пенсію, як вони там виживають, я взагалі не розумію, що це таке. У вас, ви в стані гуманітарної катастрофи знаходитесь вже багато років. Рівень бідності в Україні просто, ну, я взагалі, я не знаю, чим можна порівняти. Може, якийсь африканський країн, але там тепліше, комуналки такої нема, да? І там хоч якийсь кокос, коли не коли на голову впаде з пальми. А у вас навіть цього нема. У вас жорстокий клімат, розвалена інфраструктура. Як люди виживають в Україні, я не маю, ну, жодної гадки, я взагалі не знаю, як. Ну, тому вони і помирають. 55 років – це вже стара людина в Україні. А в Америці це ще людина, якої ще 10 років до пенсії, а ще після пенсії, ну, років 15-20 треба пожити своє задоволення. Розумієте? І от ви багаті землею. Хто насправді має цю землю? Подивіться Медведчука, хатинки, дачі. Ви взагалі, хтось дивився на власність Медведчука. Ви взагалі бачили, що там не 10 соток, який вам дозволено по більшовицьким законам. По більшовицьким законам вам дозволено 10 соток. Скільки мав Брежнєв під час, коли не було ніякої приватної власності на землю? О, так щоб її зробити королевською, царською, фараонською або генсековською, все, що треба було, тільки назвати і державною. І все. Державні дачі. А чому ні? Державний заповідник, де Леонід Ільїч з соратниками по партії полює там на якийсь коз чи бізонів, чи що вони там стріляли всіх рушниць. А що, назови державним і користуйся скільки хочеш. А народ, що? А що народ? А народ хай там далі комунізм будує. Ви не втомилися від цього?
Я сподіваюся, що ви втомилися від цього. Я вже мовчу про квартири, про машини. Чомусь машини ж не державні всі, да? Чомусь машини в приватній власності. Машину можна вільно продати, купити. І то на вас повісили кайдани, бо вашим олігархам треба продавати те лайно, яке за допомогою китайців вони виробляють на території України. І тим самим вони це гавно, це лайно захистили величезними податками у вигляді митного розмитнення автомобілів, які є більш якісними. Не треба розказувати, що там все гарбідж, джанк якийсь, що там все металолом з Європи до нас везуть. Це було теж пояснення українцям і українцям і самим собі пояснення тієї маячні, що у вас машина коштує два рази дорожче, ніж в європейських країнах. У нації, яка в 10 разів бідніша за середньостатистичну європейську націю, автівки коштують два рази дорожче і є об'єктом розкоші, а не є щоденним об'єктом, суб'єктом, предметом для того, щоб добратися на роботу. І ви собі поясняли це. Згадайте. Пам'ятаєте, як ви собі поясняли? Та це якийсь там мусор з Європи в нашу таку хайну, чистеньку країну хочуть завести оці всі євробляхери. Давайте, ви що, не хочете по закону жити? Платіть податок розміром, як ця машина коштує, то ще й дорожче. Отакі закони у нас. Це нормально, ми вважаємо, да? Ну, а Порошенко в цей час з цим Ланосом, з цими китайцями, хто там вони, оте говно будуть штампувати і вам продавати. Чому? Бо вам задорого купити нормальну машину. А це гівно вже, воно б ніколи не було конкурентоспособним в Америці. В Сполучених Штатах Америки, якби Порошенко хотів продати вам говно, в нього б не вийшло б нічого, бо там вільний ринок, там є конкуренція. В Україні це можна зробити, бо там немає у вас вільного ринку. Немає. І те, що відсутня приватна власність на землю, є одним з складових цього ринку. І багато людей цього просто не може зрозуміти. Бо перше, про що вони думають? Ох, нічого собі, 210 тисяч гектарів в одні руки. Да, чому не дати в одні руки, якщо він знає, що з цією землею робити? Бо від цього буде користь держави. Бо він, за моїм прикладом, 210 тисяч доларів щорічно тільки податку заплатить. А щоб йому заплатити податку, то йому треба з цієї землі отримати прибуток. А коли він почне робити прибуток, він ще додаткові податки повинен буде платити. Він буде повинен купляти соляру, скажіть мені чи ні. 210 тисяч гектарів. Ви собі уявляєте це хазяйство? Уявіть собі там якось фантазії ваші червоні. 210 тисяч гектарів. Засіяти 210 тисяч гектарів. А вона сільського господарського призначення. Не можна на ній сидіти. Може там рік, можна, щоб земля відпочила. Ви знаєте, це чисто сільського господарська тема. Да? Що коли земля плодила, родила декілька років, треба рік, щоб вона відпочила чи півтора. Ну після цього треба щось робити. Чому? Тому що його душить податок. 210 тисяч в рік віддай за те, що тільки володієш цим. Чому Уоррен Баффет або хто там, Стів Джобс чи ще хто, не скупили півпланети? Бо воно їм не потрібно, це не є розумне капіталовложення. А капіталовложення – це є складова частина, вільне капіталовложення, є складовою частиною вільного ринку. Тому людина, яка буде мати, ух, ти такий професор Преображенський, ми прийдемо в тебе все заберемо, ти, де це таке бачено, 210 гектарів в одні руки? В Німеччині можна, в Франції можна, в Америці, в Канаді можна, у нас нізя, бо ми діти і онуки комуністів. Да, ми всі в вишиванках, і ми так ненавидимо Голодомор, але при цьому вже готові до наступного. І ця людина, в якій 210 тисяч гектарів, повинна податок заплатити за цю землю, ці гроші треба десь брати. Якщо він не буде нічого наробити, він збанкрутиться, за 5, за 8 років він збанкрутиться. І тоді відбувається наступне. Тоді ця земля потрапляє на публічний аукціон і розпродається або цілком, або по часткам. І нікуди воно не надінеться. І ніхто в чемодани її не погрузить, і в вагони, і в Ізраїль, чи в Америку не відвезе. Бо це є ваша земля, вона нікуди не дінеться. Ну чи готові будете її придбати, це залежить від вас. Бо якщо ви по комуністичному принципу хочете, то тут ви дуже хитро зроблені. Хочу нагадати тим, у кого страусяча пам'ять,
довжиною в 3 дні. На жаль, таких людей в Україні забагато. І вас треба навчити тренувати вашу пам'ять. Я хочу вам нагадати, що до того, як прийшли більшовики, ця земля належала комусь з українців, хто цього не знає. Ці землі, на які ви зараз так жадобно дивитеся, вони комусь належали, і більшовики в когось їх забрали, вбивши їх власників. Я б ще зрозумів, якщо б ви почали свої розмови з того, що треба знайти законних власників, їх нащадків, і їм спочатку повернути ці землі у власність, а там вони вже вирішать, згідно нового законодавства, чи продати, чи віддати, чи здати в оренду, що їм робити з цією землею. Я ще тоді поняв. Но ні, про це майже ніхто не згадує, бо так хочеться халяви. А коли біжуть матроси та солдати з червоними стрічками, то там можна і халявою пожитися, да? Щось панського маєтка собі поцупити і потягнути. Багатими стали, коли іспанських маєтків тягали в 18-19 роках? Розбагатіли? Ото подумайте і перестаньте займатися маячнею. Якої нації цей оратор, що намагається мене нагрузити? Пан Сергій Коркішко, цей оратор американської нації. Якщо ти вже по націям тут починаєш, то я нація американської. Як ти думаєш, твоя нація чи американська, яка крутіша, за твоїми уявленнями? Американської нації цей оратор. Нехай українська мова тебе не вводить якусь там помилковість. Окей? Ні, я ніякий не узбек, бо я в Узбекистані ніколи в своєму житті не був і навіть розмовляти не вмію. Не, я не росіянин, не єврей, в мене немає жодної краплі тих крови. Я для тебе американець, окей? Якщо ти нація, там тебе вчить американець. Не хочеш вчитися в американця? Будеш вчитися у росіянина, бо українців тобі нема чому навчитися, бо ну, за майже 30 років незалежності вже продемонстрували ті хазяїва своєї власної землі. От і все. Отже, з іноземцями цей закон все зрозуміло, і далі йде також обмеження ввели. В межах однієї об'єднаної територіальної громади не повинна перевищувати 35% землі сільськогосподарського призначення такої громади. Тобто обмежили до 35% те, що в межах громади. Шановний, як там тебе звуть? Сергій Коркішко, якщо немає американської нації, то значить її немає. Я не знаю, може тебе заблокувати просто, щоб ти мене не відволікав. Якщо немає такої нації, як американська, то я ж можу сказати, нема такої країни, як Україна. Такої країни нема. Ну юридично начебто є, але фактично її нема. Що там Путін захоче, так і буде, я можу сказати. Я ж такого ж не кажу. То на що ти розказуєш? Яка є нація, якої немає нації? Національність ти може? Націю і національність переплутав, чи що? Альота ж бавиться на Україна. Це Україна, а не США. Так, да, я це помітив, коли я приїхав в 15-му році, і поліція України мене викрала, передала хіт-сквад СБУ, і вони повезли мене вбивати в ліс. Потім мені українці свою оцю маячню поясняли наступними словами. Ну, їм, власне, собі треба було пояснити. Вони казали, а якби ти перед Білим домом вийшов, як ти думаєш, що б тобі було? Уявіть собі, сюрприз, мені нічого не було. Я б там вийшов, подемонстрував і поїхав безпотільно додому. Ну, в Україні? Ні. Ти повинен поїхати в ліс, бо ти ж є загроза. Ти ж є загроза процесу пограбування дурників, яких задурюють. Ну, добре. І землею хочуть зробити те, що зробили з прихватизованими заводами і фабриками. Слухай, з цих прихватизованих заводів і фабрик, якщо ти не знаєш, 80% вже не існує. Їх просто розібрали на металолом. Чому? Тому що вони не є конкурентоздатними. Або вони не робили продукцію, яка відповідає вже сучасності. Вони могли попрацювати деякий час, і потім вони просто не конкурентоздатними. Тому, якщо ти там частину свого багатства пропустив, то звертайся до робот Володимира Ілліча Леніна. Він же там обіцяв вам, що фабрики і заводи будуть вашими. Да? Ви їх прихватизуєте або долю якусь отримуєте. А що ви отримали? Ви отримали якісь купони? Ви отримали якісь сертифікати, паї? Ви це отримали? Ну то це і є вільний ринок, якщо ти не знаєш. А якщо ви продали свої паї чи сертифікати за пляшку горілки,
і в цьому хтось винуватий, окрім вас, то що, ну, то я навіть не знаю, як пояснити це божевілля. Треба було не продавати, сиділи б, зараз були б мільйонерами, мабуть, да? А може і не були б. В Західній Німеччині після Другої світової війни в один день всім роздали 49 нових Deutsche Mark. І з цього почалася економіка країни. І через 10 років ще з чорний ринок. Що означає те, що економіка вийшла на нормальні оберти. Всім дали 49 марок. А хто їх пішов пропив перший же день, да, там, це, Браун Келлі, як там називалось, де Гітлер виступав, да? А хто навпаки зібрав більше грошей, щось продав, зібрав і вклав ці гроші, то вже залежить від людини. А ви як хотіли? А ви хотіли, щоб всі були однаково багаті? Ну, не буває такого. Залежить від працездатності, і навіть працездатність не на першому місці, а розум. Підприємницька жилка на першому місці. Якщо в тебе її немає, от в мене, наприклад, її немає, тому я себе великого бізнесмена і не корчу, і ніколи цим не займався. Так що, алло, пані Валерія Проценко, більшовики над вами працювали дуже добре, їх нащадки, діти радянських міністрів у вигляді там Порошенків, всіх попрацювали над вами дуже добре. Ви людина, яка взагалі не розуміє, що таке вільний ринок землі. Ви людина, яка каже про те, що от буде те, що з заводами, з фабриками. А заводами і фабриками сталося саме те, що повинно було статися. Те, що має сенс, має якусь конкурентну здатність. Навіть ті ж солодощі рошенковські, вони все ж таки це продукт. Більш якісний, менш якісний, про це можна сперечатися, але це продукт, який, на який є попит. Тому ці фабрики, заводи, які Порошенко викупав, прихватизував, чи ще щось розвивав, вони розвивалися. Проблема в тому, що у вас немає абсолютно вільного, свободного ринку. У вас законами через продажних депутатів, власники цих заводів, фабрик, того, що більш-менш якесь конкурентноздатні, вони собі надприбутки будують, вони захоплюють ринки, да? Вони нападають на своїх конкурентів, як, наприклад, на фабрику, на прикладі фабрики Житомирські ласощі в Житомирі. Да? Вони захопили цю фабрику, коли вони її захоплювали, привезли поліцію, одні загони, місцеві загони з ними боролися. Поліція на поліцію йшла там. Там був представник американського посольства, з яким я мав бесіду, який мені все це, всю цю маячню, яка взагалі неможлива в Америці або в Німеччині, або в будь-якій нормальній країні, він намагався мені пояснити. Він каже, коли я побачив, що київська поліція проти житомирської поліції почала битися, от тоді я, каже, я взагалі вже загубився, що там відбувається. Зрозуміло? І коли вони віджимали цю фабрику, як ви думаєте, про що вони казали людям? Бо вони зібрали робочий колектив, який вже давно було звільнено. Бо чомусь частину не було звільнено, я думаю, більш працездатних і кваліфікованих робітників не було звільнено, бо це, ну, маячня. Коли підприємець бере фабрику, приватизує, да, викупляє її у держави і намагається її запустити, він шукає кваліфікованих людей. А тих, хто робив вигляд, що працюють, да, їх звільнили. Може, не всіх, може, я дженералізую, але все ж таки це саме так. Так от ті люди Пашинського, які прийшли в Житомир, вони зібрали тих, кого позвільняли там вже давним-давно, і зробили з них паралельний робочий колектив, який за те, щоб справедливість, щоб Бойко там віджав, тепер давайте все назад, як воно було. І їм що пообіцяли? Цим дурачкам. Їм пообіцяли, що ми вигонимо цього Бойка, цього інвестора, ми вигонимо цих, які от це вони захопили цю фабрику, а тепер це буде ваше. Поїдьте в Житомир, подивіться, що з цієї фабрики. Вона вся розворована, вона вся розбита, вона стоїть. Її тупо знищили як конкурента. А людей, які продали душу тим іудам, вони отримали іудовське. Вони отримали обіцянки, які ніхто не збирався виконувати. Їх використали, як гандони штопані, і викинули на мусорку. І ці люди ходять і сьогодні без роботи, і без нічого, і фабрики нема, і нічого нема. Шапочников, ось то за Україну, а ти за бот. Ну, окей, хай буде так.
Це просто, да, ну дрімучий ліс, темний ліс. Боже, пан Сергій Коркішка, яка ви темна забита людина. Ви уявляєте, що я можу бути не за Зеленського і не підтримувати його в багатьох випадках? Ні, у вас все чорне і біле, як у примітивних створень. Ну, коли це у дітей, то це діти ще замало знають, вони ще не розвинулися. Ну, коли це у дорослої дядечки, розум 5-річного хлопчика, і в нього або ти за Зеленського, або ти проти. Подивись на всіх цих, хто зараз, наприклад, проти Зеленського щось каже, в розмові чомусь, якимсь дивом, обов'язково виникає Порошенко. Або ті, хто каже про Порошенка і мають таку ж ментальність. В них обов'язково виникає Зеленський. А ви можете критикувати Зеленського або Порошенка, не згадуючи про іншого президента, а просто викладаючи якісь факти, якісь логічні висновки? Можете чи ні? Ні, не можете, бо люди з біполярним, в них тільки плюс і мінус, чорне та біле, в них нічого нема, бо для того, щоб мати цю повну палітру, треба мати фундаментальні якісь знання, а їх немає. Наше нам знання, що у нас... Ми новини вранці почитали, і ми вже розумні, ми вже все знаємо. А може і справді заблокуй мене за правду? Ні, я, якщо тебе заблокую не за правду, а за дурість твою, за те, що ти мене відволікаєш. Причому тут правда? Не треба себе робити правдолюбе. Не рви на собі тільняшку і не розказуй, який ти за правду, і тільки правду кажеш, а я тут що, брешу тобі чи що? Я тобі пояснюю, як це працює. Сприймати це чи ні, це твої... Твоє право абсолютне. Те, що я кажу українцям, якщо українці цього не сприймуть, я просто можу прогнозувати висновок з цього. Якщо українці не сприймають і не сприймуть те, що я їм пояснюю про землю, про приватну власність, я не захищаю цей закон, я навпаки показую навіть, що в цьому законі все одно це якісь полуміри, це якась популістична херня, на мою думку, те, що я прочитав в цьому законі. Ну, мені важко... розмовляти з людьми, які взагалі цього закону не читали. А на що вам читати? Да, вам же все там викладуть у Фейсбуці, як треба. О. Я кажу про те, що якщо ви цього не сприймете, це ж ваше право. Ваша країна, ваша земля. Ніхто не посягає на це, ви що? Ми живемо за сучасними стандартами тут на Заході. Може у вас там вліво, вправо там, від етичних норм це нормально. У нас це не нормально. На вашу землю ніхто тут не посягає. На вашу власність, на те, що вам дано від Бога, ніхто не посягає тут. Я просто пояснюю, якщо ви це не сприймете, ви не будете багатими людьми. У вас не буде ефективної економіки, у вас не буде ефективних збройних сил сучасних, науково-сучасних, де ви не кількістю трупів виграєте битви, як це роблять росіяни. Росіян є одна валюта, компенсація для будь-яких недоліки їх військової освіти, військової організації, технології, які вони завжди відставали і відстають, і все, що у них є, вони крали на Заході. В них є трупи. В них є трупи власних солдат, якими вони ці недоліки компенсують. Якщо ви вважаєте, що у вас достатньо людей, яких ви можете просто спалити в полумі війни, ну то значить така у вас доля. Бо я виступаю за те, щоб ви були як американці, як німці, як австралійці, які продемонстрували війна, що на одного їхнього солдата загибає 10, гине 10 солдат супротивника. Коли на одного українця буде гинути 10 російських солдат, от тоді у вас буде справжня незалежність. Тоді у вас буде мир, розквіт і все буде нормально. Для цього треба мати ефективну модель економіки. Ви цього не здатні якщо зробити, не здатні усвідомити, не здатні до цього прийти, то це ваша доля бути шкультигаючими якимись там на задворках Європи, розмінною монетою завжди. Ви знаєте, що американці кажуть, коли я з ними розмовляю, вони кажуть, та нам вигідно мати буфер такий між Росією і країнами НАТО, як Україна. Нам вигідно мати, щоб там була така полудестабілізована обстановка, яка буде відволікати Росію на Україну. А Росія не буде займатися там Польщею, Угорщиною, іншими країнами, в яких у нас НАТО, все встановлено, все договорено, все працює. Це мені кажуть американські політики вже зразку 2019 року. Вони кажуть, нам вигідно, щоб ця країна, ось що вони скажуть, да, нам шкода їх, да, вони такі хороші люди, ці українці, але нам вигідно,
Щоб вони шкультигали, щоб вони там були занозою в сраці Росії, що та Росія не знає, що з ними робити, що та Захід, Європа не знає, що з ними робити. Американцям від цього найкраще. Якщо хтось не знає, це вже стратегічному значенні. Вони кажуть, да, колись Гітлер зробив величезну помилку, він прибрав Польщу як буфер між собою і комуністичну Росію. І що з цього вийшло? Бо якби він не напав, то Сталін вже був готовий на нього нападати. Війна була по-любому. Тому вони кажуть, да, нам вигідно, щоб було таке болото, в якому всі в'язнуть, бо в Україні не зав'язаності з рівнем корупції, з рівнем брехні, зради, продажності. Продажності цієї. Дивіться, ці Дубінський, такий правдолюб. Півроку назад такий так правдолюб, сьогодні вже все. Все. У мене в Мазераті Заваков проголосував все. Все, що він казав тільки для того, щоб продати себе подорожче. І так, Заходу нормально. От то хай Росія там і в цій багнюці, а ми санкції, а ми те, а вони там нехай, а санкції ж вони зупиняють, розвиток Росії, Збройних сил також, і все таке. Тим вигідно. А вам? А що вигідно вам? А про себе ви подумали? Бо розмовляю з багатьма українцями, вони мені все розкажуть в світі, що твориться. Все знають. Там Трамп такий, не такий. Боже, ці вибори в Сполучених Штатах Америки, там же вас же все суспільство українське плющило та ковбаса. Я в день не міг. Вам-то що з цього? До речі, Трамп дав джавелін, да? А Обама таки друг України і Хіллері не дали. Ну то таке. Ну на що? Собі завжди можна знайти псевдологіку, пояснити, очевидне, зробити з цього все навпаки. Да? Обама, який не дав джавеліни, він друг України. А от Трамп, який дав смертельну зброю проти російських танків, він ворог України, він такий, взагалі в нього не така зачіска. І поводить він себе не так. Правильно? Українець завжди собі знайде пояснення будь-якій маячні. І тоді його совість заспокоюється, і далі тягне це ярмо. І проблема моя, чому я зараз оце виступаю, наїжджаю, когось ображаю, бо ви це ярмо збираєтесь передати своїм дітям та онукам. Я думаю, це неправильно. Це неправильно. Це непорядно. Не треба корчити себе героїв, якщо ви такими не є. Не треба розказувати про героїчні подвиги на фронті. Це вчинки окремих людей. А як суспільство, там ще дуже далеко до героїзму. Але суспільство складається з окремих людей. Для початку треба почати перестати розмовляти як персонажі Булгакова в «Собачому серці». Перестати розмовляти більшовицькими сентенціями. Перестати самим собі розказувати маячню про землю. Підіть до людей, які створили потужні збройні сили, які Росії не по зубам, і подивіться, як вони в себе зробили. Та навчіться вже, нарешті. А розказувати, якої я національності, це до теми цього теру немає ніякого абсолютно відношення. Там хтось нещодавно теж вдуплився такий, поздно вдуплившися, прийшов і каже, кого ви слухаєте? Він же народився в Ленінграді і взагалі закінчив військово-морське училище в Калінінграді. Тобто все, та ви що, цю людину слухати не можна, він нічого розказати не може. Він і українською не розмовляє. А якщо він українською розмовляє, то це по завданню центра. Особливо, якщо за півтора роки він її відновив своєму свідомості. Да, людина, яка взагалі ніколи її не користувалася, хоча прожила в Україні, але в містах не розмовляла українською мовою, лише якась, може, інтелігенція там така трошки відсунута на задній план. А в школах, на вулиці всі розмовляли російською мовою, а українською розмовляли лише ті, хто жив в селі. О. Якщо він за півтора роки освоїв українську мову, то це тільки по завданню центра, бо ну як може нормальна людина взяти і на собою таке зусилля зробити? Не може, правильно? Це ж ненормально. Або вийти там на якийсь майдан, коли там нема 100 тисяч людей, а взагалі нікого нема, взяти і от першому вийти. Ну яка нормальна людина так вчинить, правильно? Можна знайти купу пояснень, чому це не робити. Я пам'ятаю, як я вийшов і з якоюсь жіночкою розмовляв, вона прийшла там в комітет солдатських цих матерів і вона на мене наїхала і взагалі, що ти тут стоїш на цьому майдані, да, під стелою, що ти тут взагалі, хто ти такий?
Я кажу, я військовий аналітик, і в мене є великі підозри, що ваш новий президент, вже рік, як він став президентом, на крові народу, на революції народу, що він брехло і крадун. І вона мені почала казати, що в нас є свої військові політики. Ну, не аналітики, а політики. Ну, як почула, так і далі каже. А, і вони все подивилися, і все нормально. Ну, і справді, якщо все нормально, то чого якийсь там з Америки Рустам приїжджає, да, і виходить. Я вчинив, значить, неправильно, мабуть. Мабуть, мій ідеалізм підказав мені, що людина з совістю, людина, яка вважає себе порядною, повинна вчинити саме так в той момент. В той час я це зробив, коли люди, які і справді повинні бути так чинити, абсолютно більшість сиділи по домівкам. Інша частина розказувала, як зараз це недоречно, бо йде війна. Тому брехуна і крадія треба поки що зберегти у влади. Бо таким чином ми повинні що, отримати перемогу в цій війні? Чи що ці українці самі собі оцю маячню, що коли йде війна і керівник головний крадун та брехун, який вам Богдане продає в 5 разів дорожче, ніж вони коштують, його треба, ну, стабільність повинна бути. Човна не можна розхитати. Ви що, бо війну програємо, прийдуть тут путінські танки. А коли він вас розікрав, обікрав, то вони не прийдуть, ви думаєте, да? Де йому легше прийти? Там, де крадуть і брешуть, чи там, де чесні люди нічого не крадуть? Ах, тут треба трошки подумати, да, поміркувати. Ні, західній людині тут нема що міркувати. Західна людина має освіту. З дитинства йому розказують, що чеснотою, да, і шляхетними вчинками будується таке, а брехнею, крадіжками, зрадництвом будують Венесуелу, Україну приводять в приклад, якщо ви не знаєте. Україну приводять в приклад як одну з самих корумпованих держав. Україну приводять в хрестоматійний приклад як приклад of failure, тобто тотально лузерство, чи як це сказати, я навіть перекласти не можу правильно. Це люди, які є, ну, от все, що вони робили, що вони вирішили радянську систему залишити, бо боялися змін, що вони боялися ідеологію свою сильно міняти, націоналізмом нехтували і продовжують нехтувати ідеями націоналізму. Не є вони єдиною сплоченою масою. І все це призвало до того, що українці зараз конкретно на собі повинні це все відчувати. Такі от справи, друзі. Ну що, де ви живете, що ви зараз пропагуєте? Я власник паю, але розумію, що робити такий ринок не можна. Я майже впевнений, що землю в мене просто заберуть. Ви не розумієте реалії цієї недокраїни. Пан Ігор, я реалії, по-перше, всі розумію. Це один із стереотипів. Це те, що людина, яка мешкає в Італії, в Німеччині або в Сполучених Штатах Америки, от якщо вона виїхала, то вона вже нічого не розуміє. Ні, я все розумію і повторюю, за останні 5 років, 2 з них я прожив в Україні. І всі реалії, коли тобі розбивають скло і крадуть відеореєстратор свого BMW в Борисполі під хатою, де ти живеш, я це все розумію. І поліція не їде, а коли вже позвонили знайомому якомусь, да, високому посадовцю, то аж 2 наряди поліції приїжджає. Я все це розумію. Не треба мені робити з мене дурника і думати, що я щось не розумію. Згідно цього закону, яким чином у вас можуть забрати землю, якщо у вас на неї є право власності? Ваш пай – це є якийсь документ, якогось зразку, якогось року, який підтверджує ваше право власності. У вас там повинні бути конкретні межі, да, де ця земельна ділянка знаходиться. Просто згідно цього закону, ви, по-перше, можете це нарешті на себе оформити, як я розумію. Ви можете це продати, здати в оренду, подарувати комусь. Щось з ним зробити. До цього закону ви нічого не можете зробити. Ви сидите на цьому паю, і він ніякої користі не приносить. Може, ви можете щось там орендувати. Люди, які орендують багато паїв, якщо вони справжні бізнесмени, їм дуже важко зробити будь-які капіталовложення, тому що в них нема гарантії, скільки вони можуть користуватися цією землею. Люди ж, які є державними людьми, наприклад, як жінка колишнього головного військового прокурора Матіуса, яка має величезніші агрохолдинги, ця людина знає, що вона може
знущатися з цієї землі, все, що завгодно робити на цій землі, бо вона все одно не її, але вона нею де-факто користується. Користується, поки вони у владі, поки у них є гроші. Потім закони поміняються, чи інша влада, і тоді вони цю землю втратять, бо все ж таки приватної власності більше, ніж там на 10 соток, чи 1,5 гектара, чи що там як, немає. Розумієте? Їм на цю землю з великої вежі. Ви берете і самі себе зараз мовляєте. Ви зараз, де ви живете? Яка різниця, де я живу? Пан Ігор Данільченко, от дозвольте, я вас розкладу зараз на запчастини. Перша у вас ознака совка – це те, що у совка думка має географічне якесь значення. У нормальних сучасних людей, і я вам це кажу, те, що я вчу інших людей, вас цьому, школа ваша, київська, житомирська, черкаська, харківська, львівська, не навчила, бо у вас радянська школа. Вас привчили до того, що якщо людина живе там або там, то це дуже велике значення має. Ні, в сучасній системі освіти вчать тому, що географічне розташування думки не має ніякого значення. Має значення сама думка, її зміст. Яка різниця, де я живу? Зміст моєї думки ви повинні або погодитися, зрозуміти і погодитися, або не погодитися. Коли ви не погоджуєтеся, ви повинні аргументувати, чому ви не погоджуєтесь. Коли я кажу, що вільна продаж землі, так, за державну регуляцію у вигляді податків, у вигляді зонінга, тобто призначення цієї землі, то для сільського господарства, а то дуже близько до центру городу, то вже житло повинно бути. Да? А на околицях можна бізнеси якісь, да, щоб вони там, коли там сверлом хтось щось сверлить, не турбувало мешканців будинків. Правильно? Ну так чи ні? Ось що я вам пояснюю. Коли ви з цим не погоджуєтесь, ви повинні аргументувати. Дивіться, які у вас аргументи. Де ви живете? Це ваш аргумент номер один, який є псевдоаргументом. Яка різниця, де я живу? Що ви зараз пропагуєте? Я нічого не пропагую, я пояснюю, як це працює в країнах з могутніми збройними силами, на які боїться напасти Росія. Чи не це ви хочете? Я сподіваюся, що ви хочете саме цього. Щоб ваша країна була настільки могутня, щоб Росія боялась на неї напасти. Причому немає значення, чи ви в НАТО, чи ви не в НАТО. Навіть якщо ви не в НАТО, ви настільки могутні, у вас такі технології, у вас дрони злетіли і 100 тисяч росіян нема. От тоді вони репу зачухають. Ну так чи ні? Ну ці дрони не зробить державне підприємство «Укроборонпром», бо це іржава, якась болванка з Радянського Союзу, яка залишилась. Не здатні вони робити сучасні підводні човни, сучасні літаки. Не здатні. Бо на це здатні лише приватний інтерес, приватний бізнес. Коли людина хоче стати більш багатішою, тоді вона витрачає свої найкращі ресурси. Вона найбільш ефективніше це робить. В неї нічого ніхто не краде там. Виявляєте, у Елона Маска десь на Теслі щось хтось краде. Та це нечувано. А на державному підприємстві... Як це не вкрасти? Нам і так мало платять. Або взагалі затримують зарплату. Ну так чи ні? Коли ви з цим не погоджуєтесь, будь ласка, аргументи якісь, кажіть. Ваш наступний аргумент. Я власник паю, але розумію, що робити такий ринок не можна. Ні, ви неправильно розумієте. Бо якщо ви власник паю, ваша приватна власність, власність цього шматка землі, повинна бути захищена. Вона захищається лише в умовах прозорої справжньої демократії, законності, верховенства закону, однаково для усіх, і вільного ринку. Це те, що я пропагую. Коли ж у вас починається націоналізація, все належить державі, поліція прийде, потурбується про вас, не треба вам зброю мати, і все таке інше. От тоді є умови, наприклад, рейдерських захоплень, які відбуваються у вас сьогодні. У вас сьогодні відбувається те, що народилося в надрах Росії, під назвою «Рейдерське захоплення». Я майже впевнений, що землю в мене просто заберуть. Це ваш наступний аргумент. Ну добре, що хоча б майже. Тобто якісь залишки здорового глузду ще залишилися. Як у вас можна забрати землю? У вас не можна. У вас є право власності. Цей закон закріпляє верховенство права власності. Він теж полуміра, я кажу. Це не такий закон, який вам потрібен. Вам потрібен набагато більш чіткий закон. Ви не розумієте реалії цієї недокраїни.
Ну, і це ваш теж аргумент, да? Що я дурник і я не розумію. Ну, бачите, які у вас аргументи, пане Ігор. Слабенько. Запровадження ринку землі в тому вигляді, в якому він є, призведе до узаконення монополії в цій галузі. Через певний час за класичне фермерське господарство, яке є в Західній Європі чи в США, в Україні, можна забути. Це один з стереотипів, пан Едуард, який я чую вже багато років. Всі кажуть, треба продовжувати мораторій, нічого не можна продавати, бо у нас немає закону. Ні, закон у вас є. До речі, закон, я не кажу, що він найсучасніший, я не кажу, що він такий же, як в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, я вже бачу, що для того, щоб іноземна інвестиція відбулася, по-перше, вона ніяк не регулюється, і відсоток повинен бути встановлений державою, головним регулятором вільного ринку землі. У вільного ринку землі повинен бути регулятор, по-любому. Ні, не планова радянська економіка, але регулятор, який забороняє всім однаково щось робити. Тобто правила однакові для усіх. І от правила повинні бути, наприклад, такі, що іноземним інвестиціям дозволяється придбати, цей відсоток вираховується з потреб розвитку економіки, держави. Це дуже розумні люди повинні робити. Таких в Україні майже нема. Я думаю, що це когось запрошувати треба. Які вираховують відсоток землі, яку, як приватну власність, треба продати іноземцям, іноземним інвесторам, великим або маленьким іноземним корпораціям, які за того, що вони мають цей відсоток землі в Україні, своєю присутністю, своїм впливом на ринок, вони підвищують оберти розвитку економіки. Ця цифра є для кожної країни окремо. Для високорозвинутих країн вона менше, для малорозвинутих країн вона збільшується, але вона є. І є ця оптимальна цифра. Коли вона менше, ніж треба, ви збавляєте оберти розвитку своєї економіки. Коли вона завищена, те ж саме відбувається. Ви поняли, є оптимальне число. Це як для хлопців, хто колись регулював зуміш топливну в карбюраторі в мопеді. Ви пам'ятаєте, коли ти ідеально обираєш, туди все ідеально працює. Коли ти викручуєш цей болтик, да, і більш бідна суміш, тобто менше бензину йде, вже починає він так працювати. Або коли ви більше накрутите, і вже забагато бензину йде, те ж саме, оберти падають, чорний дим починається, щось працює. Є цей оптимальний, якби, оберти цього гвинтика в карбюраторі, так і є ця цифра. Це знає кожний освічений економіст. В Україні цього не знає майже ніхто. Уявіть собі рівень. З ким ви збираєтесь тягатися, якщо у вас нема навіть цих знань? Не можна взяти і щось отак от співоберту придумати щось таке геніальне. Треба спочатку, як в хімії або в медицині, от як вичислили одну аферистку в Америці, да? Яка зробила начебто величезну кампанію, отримала мільярдні донації на цю кампанію і внески інвесторів на те, що вона придумала, що не треба брати аналіз крові, дуже багато крові, а буквально дві краплини вистачить. І вони фальсифікували, що начебто машини працюють їхні, які вони створили, а саме за спиною людей користували Siemens машини німецькі, щоб хоч якісь результати були. І те, що вони обіцяли, нічого не... А як її вичислили? А дуже просто. А сказали, ще в комп'ютерних технологіях людина, в якої нема дуже багато фундаментальних знань, може щось придумати. Бо це якби нова, абсолютно нова, відносно нова для людства, як сказати, гілка, да? Гілка науки. Но в медицині і в хімії людина, яка відучилася 5 місяців в університеті і покинула університет, а це ця жінка саме так зробила, не може в медицині і в хімії людина зробити такий винахід, бути такою талановитою, не маючи базисних знань, які однакові для всіх. Їх треба знати, а тоді ти можеш їх взяти на наступний рівень своїм винаходом, своєю ідеєю. Те ж саме в економіці. Якщо у вас немає базисних, абсолютно базисних знань, наприклад, якою повинна бути доля державної власності землі, мінімальна. Вона повинна бути мінімальна. Вона повинна бути обумовлена лише питаннями безпеки громадськості і безпеки країни. Тобто військовими базами та інфраструктурою, на котрої не гине 100 тисяч людей на рік, як це відбувається в Україні. 100 тисяч людей на цих так званих шляхах України гине за того, що це така
погана інфраструктура. Це дуже просто. Треба мати ці знання, і тоді ми можемо дискутувати, тоді ми можемо оперувати. Но коли я вам кажу, як воно у інших працює, а ви свої аргументи проводите у вигляді або більшовицьких стереотипів, що ой, поприходять ці олігархи, все поскупляють. Та не поскупляють вони, введіть прогресивний податок на нерухомість. І чим більше ти її купляєш, тим більше це ярмо в тебе на шиї. Тобі треба з цим щось робити. Тоді олігархи не дурні, вони вміють рахувати свої гроші. Він не купить більше, ніж йому це капіталістично, економічно вигідно. Зробіть умови для того, щоб це було збалансовано і вигідно будь-кому. Комусь вигідно мати 5 гектарів, комусь треба 150 гектарів. Комусь треба 210 тисяч гектарів. Якщо він їх потягне у вигляді цільового призначення та податків, будь ласка. Ну я, це нечувана територія, яку я ніколи не чув, щоб хтось мав, навіть в Сполучених Штатах Америки, може є якісь такі хазяйства, але я ніколи не чув про такі ранчо, чи такі навіть спілки або кооперативи декількох фермерів, щоб мали так багато землі. Бо це економічно невиправдано. Невиправдано. От і все, створіть умови такі ж самі, і все буде нормально. Ну не прийшов же Коломойський з Ахметовим і Медведчуком і не скупив весь житловий фонд України. Вам не здається це дивним? Бо згідно вашої логіки, вони повинні були викупити абсолютно всі квартири, які не є державними в Україні, і сидіти на них, і продавати вам їх там 10 дорого чи 5 дорого. Там через 10 років, 15, цього ж не відбулося. То чого ви вирішили, що це відбудеться з землею? А те, що земля у вас оброблена, зверніть на це увагу. Особливо мешканці міст. Бо мешканці міст дуже себе вдають великих знатоків земельних питань в Україні. І це теж якось не те, що напружує, а це виглядає дуже дивним. Коли людина, яка не має власної землі, не обробляла цю землю, нічого не робила, а лише начиталася Фейсбуку та навчалася в совєтській школі освіти, починає розказувати, що з цією землею робити, що там селянам краще, що там селянам гірше. Це дуже дивно виглядає. Земля, сідайте в машину, коли нема грошей на бензин та машину, сідайте, я не знаю, в маршрутку, в автобус якийсь міждугородній. І десь там виходьте з нього посередині між там Житомиром та Харківом. І ходіть і дивіться на поля, вони оброблені. Цим всі займаються цим, воно все оброблене, воно вже в чиїсь руках. Державних? Ну вона ж вся державна, ця земля начебто, да? Ну от там от цікаво, походьте, поцікавтесь, хто використовує зараз вашу землю, ваша, вона ж ваша, ви ж кажете, да? Хто її зараз використовує? З якою метою, за які гроші? Те, чого ви боїтеся, що відбудеться, воно вже відбулося. Вашу, так звану вашу землю вже хапанули за копійки. Не за риночною ціною, що хоча б якось, коли щось купляється, продається за риночною ціною, коли сплачується з цієї придбання податки, ж треба сплатити, да, оформлення, реєстрація, це все вигляди податків. Будь-яка реєстрація, коли ви платите платіж за реєстрацію, він ну, невеличкий, да, там 150 гривень, наприклад. Це все одно вигляд податку, бо ці гроші йдуть в державний бюджет. Це все оновлює і набирає обертів для економіки. А коли ви тихенечко там за спиною, щось там оренда за копійки, там ці власники паїв погодяться на все, що завгодно, аби хоч щось було, і ви жінка військового прокурора Матіуса, ну треба ж тепер це добро захищати, да, тому і чоловік на такій посаді, да, тому і штампується, і фабрикується ці справи, тому і співає, як соловей, заради там чергового президента чи ще когось, да, щоб ніхто ж не прийшов і не сказав, ой, це ж не ваше. О. Вони за копійки вже це все мають. Ви мені нагадуєте, знаєте кого? Ви мені нагадуєте тих, хто проти того ну, вільного володіння та зберігання зброї. Ці люди, які це адвокатують, вони не розуміють, що злочинцям взагалі плювати на ваші регуляції. В них вже є зброя, якщо в них нема, вони на чорному ринку її куплять. А от у вас її точно не буде, якщо ви за це виступаєте. Те ж саме з землею.
Вона в них вже є, у цих нечесних людей, які за копійки взяли так звану довгострокову оренду, які нічого зайвого не хочуть вкладувати, бо вони знають, що вони спадщину це не продадуть. Їм треба награбувати, пограбувати, занепад зробити цьому, аби в кишені було побільше, бо потім вони знають, що їх турну з цієї землі. Вони вже її володіють. Right now. At this moment, от зараз ми з вами спілкуємося, вони вже бенефіти з цієї землі мають, а ви не маєте нічого. І при цьому ви кажете, ні, треба продовжити мораторій. Ні, не можна нічого, бо у нас нема законів. Ні, нічого не можна, нічого не можна. Ну і що? Давайте залишимо статус-кво. Тобто те, як воно є зараз. Жінка Матіоса, мільярдер доларовий, буде багатіти далі. А ви будете читати Фейсбук, і розказувати, будучи без штанів, які багатства цієї країни вам належать. От і все. Я акції підприємств не продавав, і знайомому її не продавала, а побачити звітність їм не дають. Нема, кажуть, нічого, одне збитки. Рустам, ні до чого Зеленським треба дитячі судні про капіталізм в федеральній державі. Так нам треба перетворити федеральну державу капіталістичну, правильно? Треба щось робити для цього. Сергій Кортішко, я за свободу. Свобода з великої букви. Ви маєте на увазі партія свобода чи свобода як поняття? Рустам, може ти в курсі, як Бойко думає повернути фабрику? Ні, я не в курсі. Свобода прийде, порядок наведе. А, свобода партія все ж таки мається на увазі. Ну, свободі для початку треба навести порядок в своїх власних, я думаю, лавах для початку. А потім вже думати про те, щоб десь ще наводити порядок. 2 роки тому хату мого дядечка розвалили та землю розпахали. Смотрящі депутати Верховної Ради, документи знищені. Ну, на пані Наталі, це беззаконня. А беззаконня, воно завжди є побратимом, от як правильно сказали, феодальної країни, да, такої Візантійщини. Бо у вас Візантійщина, у вас земля начебто, у вас начебто є капіталіст, да? От ви подумайте про це, да? Начебто капіталіст, начебто там НАТО, Європу, да? І начебто приватна власність, а разом з тим, коли вже копнути, її немає. Вам дали там таку чайну ложечку чогось, а все інше державне. Ви що? Укроборонпром у нас відповідний за захист країни, за технічну матеріальну базу. Ну, то я не знаю, дуже важко ставку на таку країну зробити в будь-якому військовому конфлікті. Розуміло? Беззаконня супроводжується тим, отим бардаком, який у вас і є. Цим бардаком треба закінчувати. Для того, щоб їм закінчити, не треба нічого придумати. Повторюю, треба взяти і прийняти на озброєння основні фундації, основні фактори найпотужнішої економіки у світі і законодавства. Законодавчо, звісно, їх закріпити. Ну, це вже окрема тема, це окрема розмова. Це те, за що я абсолютно не сприймаю діяльності Зеленського відносно того, що інтерпретатори цих законів є поліцейські та співпрацівники спецслужб держави. Вони інтерпретують цей закон, вони його не роблять. Його роблять народ через своїх обранців в Конгресі, в парламенті, в Верховному Совєті, ніяк українці не позбавляться радянської назви, яку ще Ленін дав. О. Вони роблять закони. А так звані правоохоронці повинні ці закони закріплювати і втілювати в щоденне життя населення. Ну, якщо подивитися на цих так званих правоохоронців, то ви розумієте, да? Яка країна, такі теракти. Пам'ятаєте, анекдот був? Ну. Все починається з цього. Моя думка з приводу цього закону, з приводу того, що відбулося. Закон є полумірою. Закон не є тим, що справді зробить ринок землі в Україні такий, як їй потрібен на даному етапі розвитку. Це є полуміра, це якась популістична
щось таке, знаєте, наполовинку щось зробили, до кінця не зробили. Закон навіть в новій редакції, пояснюю, повторюю, залишається більшовицьким. Тому користі не бачу з цього закону. Це мені підказує, який саме, не те, що розумовий розвиток, а який рівень економічної грамотності у людей, які сидять в українському парламенті. Він абсолютно низький, не відповідаючий потребам українського суспільства, держави на цей момент. Це дуже-дуже неприємний факт. Але це факт. Щось вони змінили, щоб відійти від абсолютно більшовицької якби, трактації цього закону, але до капіталізму вони цим законом не дійшли. Не дійшли. Саме головна ознака, одна з головних ознак, які я бачу, це те, що іноземці мають право успадкувати і за рік треба відчудити це. Да? Тобто одразу прописані корупційні ризики, бо юридичні особи України, створені за законодавством України, можуть мати власність на землю. Значить, вони пропонують вже іноземцям підкупляти якихось українських громадян, які на себе будуть оформлювати якісь юридичні, зрозуміло, да, особи, і вже через цих громадян, через цих особ, тобто це вже корупційна складова, вони пропонують іноземцям тоді, ну, виходить так, згідно цього закону, інвестувати в українську економіку. Що є? Неправильно. Замість того, щоб зробити це прозоро, замість того, щоб надати квоту іноземним інвестиціям, яка є самою вигідною для розвитку української економіки, держави, вони ніяк цього зробити не можуть. Бо або розуму не вистачає, або страшно, що народ їх там знесе. Бо народу ж треба пояснити те, що я зараз намагаюся пояснити, а ніхто там ну, пояснити не здатні, бо вони самі не знають, чому вони мають справу. Там всі депутати Совковські, навіть ті, що за Зеленського, це, ну, просто, ну, є Совок Махровий, да, там Порошенки, Ляшки, Тимошенки, це все Махровий такий Совок, знаєте. Ну, про що казати, почитати, коли я читав політичні програми партії «Свобода» і партії «Правий сектор», який, до речі, «Правий сектор» прибрав свою програму вже в той редакції, яку я читав, ну, там Совок, викрашений в чорно-червоний прапор. Ну, Совок такий, що от, ну, саме те, що стосується питань економіки. Я не кажу про інше питання. Конкретна економіка – Совковська. Як ви побудуєте сучасну розвинуту країну на Совковській економіці? Бо Совок – це було обкрадення власного населення. Невже націоналісти українці хочуть обкрадати власне населення, застосовуючи планову економіку, Совок якийсь там? Ну, саме на що вони там здатні, це нова економічна політика Володимира Ілліча Леніна. Що от маленьке, ладно, хай буде в частних руках, але все, що середнє або крупне, не дай Боже, тільки в державних, то будуть красти, будуть хабарі, кумовство, кругова порука. Не буде тої ефективності, не буде цього нічого, і Совок взагалі тримався так довго, лише й виключно за рахунок обкрадення власного населення. Як обкрадається власне населення? Достатньо закритися на валютному ринку від інших країн, звісно, ввести драконівські пошлини і закони, і платити, сплачувати власному населенню за ту же саму роботу, яку робить німецький працівник, американський, японський, французький, в 10 разів менше. В 10 разів менше вам платять за те, що ви насправді повинні заробити. Саме за цього люди мільйонами їдуть за кордон працювати, бо, ну, їм образливо, що за їх роботу їм платять 10 разів менше, ну там 5 разів менше, може в 4 рази менше, ніж в Польщі, але менше, ніж воно насправді за ринковими цінами коштує їх лейбор, їх праця. Зрозуміло? І цього не буде, і це у вас продовжується, і тому ви так мало заробляєте, тому такі маленькі зарплати, бо у вас немає вільного ринку. Коли у вас зроблять вільний ринок, так, деякі ціни відпустяться, я думаю, тарифами вас вже не злякати, бо вони вже вищі, ваші тарифи вже вищі, ніж вільний ринок. Якщо застосувати справжній вільний ринок, так, хліб подорожчає, яйця подорожчають, а як же, а фермер повинен, ну, за соляру заплатити, за трактор заплатити, за те, ви розумієте, ціни на це піднімуться, але підніметься ваша зарплата до якоїсь хоч схожого на світовий рівень. А тарифи, я думаю, навіть зменшаться, бо вони вже штучно вищі, ніж ціни вільного ринку. Саме за монополії, да?
феодальщини, Візантійщини і відсутності регуляції вільного ринку. Те, що у вас енергетичний сектор, да, хто це? Ахметов. Та люди приближені до цього принца енергетики України. Феодальщина. Ви зараз з нами розмовляєте, як Колумб з папуасами. Дякую. Пане Ігор Данильченко, вибачаюсь, по-іншому не виходить. Можна звинувачувати мене, а можна звинувачити самих себе. Вам рішати, я не буду нікого судити, але, на жаль, слухайте, ну стільки років пройшло, коли совок впав, да, сам згнив і впав, ну вже час, стільки часу було щось вивчити нове, да, зрозуміти, переосмислити. Ні, тільки переосмислили Голодомор, скрутів так висновка і не зробили. Герой Крут. Всім українцям відома подія. Я зробив висновки. Багато людей зробили. Більшість нічого не зробила. Наступного разу дирку заткнемо знову молоддю, найкращу. Вони там помруть, а ми будемо ставити свічечки, співати пісні. Ні. Це неправильно, цього не повинно ніколи більш повторитися. На жаль, більшість українців, за моєю думкою, ніяких висновків цього не зробила. Просто, да, герої круто, давайте згадаємо, давайте вшануємо. А висновки? А алгоритм поміняти? Алгоритм треба поміняти. Бо той алгоритм, коли тоді застосували, був неправильний. Ніхто нічого не поміняв, не збирається міняти. Пішов вчора на фільм «Мідвей». Взяв дружину, взяв доньку. Як ви знаєте, вони рік, трошки більше, ніж рік, приїхали з України. Не хотіли вони дивитися цей фільм. Їм краще доподобали якісь серіали, якісь там шоу, блогери якісь там про косметику і всі такі діла. Ну, правдами і неправдами, маніпуляціями навіть. Змусив їх піти на цей фільм. Щоб люди подивилися, якою ціною створюються такі держави. Мідвей – це був на Тихому океані Сталінград, скажімо так, для японців. Як для німців був Сталінград на Східному фронті, ну, щоб ви там сильно, хто ледащий, кому не цікаво, я просто вам пояснюю. Мідвей – це був Сталінград для японців. Це був корінний перелом. Момент. Ще було багато важких дуже битв і все, але в цей момент японці зрозуміли, на кого вони напали. І почалася обратка, яка ще продовжувалася 3 роки і закінчилася 2 атомними бомбами. От. І, знаєте, сиділи ми, дивилися, точніше ми полулежали, бо такі крісла на кнопочках, все розкладується, там все навколо тебе такі трималки для стаканів, всі діла. І реакція моєї жінки була наступна, моєї дружини. Вона сказала, ти знаєш, от що мене зараз от вражає, що в тих роках навіть обороною держави займали саме військові, а не як у нас в Україні всі набігли, хто тільки міг, бо військові не тягнуть цю задачу. От для неї отакий маленький культурний шок був. Для неї війна вже асоціюється з тим, що якісь повинні волонтери, якісь обов'язково щось кудись тягнути, щось кудись вести. Люди повинні між собою, не тільки там, що вони податки свої платять, а ще між собою щось там збирати, кудись на фронт відправляти. А тут якось дивно, але саме військові займаються тим, чим вони повинні займатися, а їх жінки, діти сидять собі там на базі ці військові, да, там коктейль-мактейль, і ну, нічого там нікуди не тягнуть, нічого не збирають і все таке. Розумієте? Повинно бути саме так. Якщо так не буде, нічого не буде. Будемо ми безкінечно розмовляти, чому у нас все так погано, чому у нас голос рака, і шукати selfishly достатньо, тобто достатньо егоїстично шукати причини не в собі, а в комусь навколо нас. Я не довіряю Зеленському, продаж землі і ще багато чого. Ну, то ваша суб'єктивна думка, знову повторюю, люди сучасні, якісь, не те, що сучасні, але якісь нормальні. Давайте вже будемо казати про нормальність і абнормальність, так звану, да? Бо це ненормально, коли люди цивільні повинні бігати і збирати якісь гроші на фронт. Для цього є держава, її установи, державний бюджет і державні посадовці, правильно? Якщо це не працює, значить вже щось не так в цьому королевстві. О. І
Коли ви щось аргументуєте, будь ласка, не аргументуйте це вірю, не вірю, подобається, не подобається, бо це не є якісь логічні аргументи. Конкретно кажіть, я вважаю, що ця людина робить там щось не так, от на конкретному прикладі, бо у тих, у кого виходить, да, успішних там країн чи урядів, наприклад, була така проблема, наприклад, проблема з поліцією, да, або проблема там з приватною власністю, да, і вони саме таким чином вирішили. А Зеленський прийняв зовсім там протилежне рішення або неправильне рішення. І коли ви так аргументуєте, то хоча б зрозуміло, що ви хоч щось в цьому розумієте. Коли ж ви кажете, мені він просто не подобається, то тут дуже важко навіть, дуже важко зрозуміти, чи ви взагалі знаєте, про що ви говорите. А те, що свою думку кожен повинен мати, то в українців це теж таке святе, як і пояснення собі псевдоаргументами якоїсь маячні. Обов'язково треба, щоб всі тебе почули, щоб ти щось сказав, навіть якщо ти в цьому нічого не розумієш. Бо якщо ти як не скажеш, то вони думають, що це якось може неправильно. Іноді треба помовчати, якщо ти не розумієш, я так думаю. І ти думаєш, що в такій корумпованій країні буде ефективно працювати ринок землі. Рустам, це утопія. Пан Андрій, ринок землі – це один з кроків до того, щоб країна перестала бути корумпованою. Так, зрозуміло чи ні? Якщо у вас немає ринку землі, якщо земля якась там державна, якийсь мораторій, якісь паї, нічим не забезпечені фактично, то це корупція, це підштовхує корупцію, це продовжує корупцію, це пропагує корупцію, це підживлює і підкармлює корупцію. Коли у вас ринок землі стане вільним, прозорим, правило однакове, захотів купив, якщо є гроші, нема грошей, сиди, відпочивай, іди десь заробляй. Тоді корупції буде менше. Чим більше регуляцій і заборон, тим більше корупційні ризики. Це золоте правило, яке всім відомо. Тому держава повинна мати абсолютно мінімальне втручання. Вона повинна бути регулятором цього процесу, але абсолютно мінімальне, як це робиться в розвинутих країнах. Держава дуже мало має щось з тим, щоб мені піти і 20 акрів землі купити в Аризоні. Так, так, я повинен заплатити державі податок, і якщо в мене щось там не вийде, то держава теж отримає податок з продажу з аукціону, що в моєму житті, власне, і сталося. І більш державу я не бачив, щоб вона там... А, і держава мені сказала, якого призначення ця земля. Держава мені сказала, що я не можу поставити на ній тимчасовий будиночок, бо він буде портити зовнішність взагалі цієї ери. Я можу ставити або капітальний будинок, або там тимчасово, поки я щось будую, те дозволено. І це житлове, я не можу комерційно використовувати цю землю. Це повинно бути житлове використання. І там була держава у вигляді аризонського уряду. Все, більш ні до чого. Держава не мала ніякого відношення. Чи я хочу 20 акрів купити? Поруч продавали 160 акрів. Ну мені не треба було, по-перше, це дорого. По-друге, це податок більше. На що мені це податок? Що я буду робити з цією землею? Буду платити податок, поки в мене гроші не закінчаться, а потім мене заберуть, прийдуть, да? Прийде маршал, і земля піде на публічний аукціон. Ви знаєте, що таке голод для працюючої людини? Землю не будуть продавати, її будуть забирати. Приїжджайте в Україну, подивіться на наші реалії. Пане Ігор, ви ніяк не здвинетесь з мертвої точки. Я приїжджав в Україну, я знаю українські реалії. Яким чином у вас повинні забирати вашу землю згідно там вашого пая чи ще щось таке? Голод, що таке для працюючої людини? Так, я знаю, що таке голод для працюючої людини. Що далі? Що ви мене намагаєтеся аргументувати проти того, що я кажу, якимись емоційними аргументами? Це проблема українського суспільства – заміняти здоровий глузд емоціями. Це проблема величезна. Величезний недолік. Чому саме питання продажу землі так виводить вас з себе? Не пам'ятаю такої експресії по інших питаннях. Ви мене, пані Еленор, дивуєте. Якщо ви щось не пам'ятаєте, то це не означає, що це не відбулося. Якщо ви не бачите
бабака чи сурка, то це не означає, що його там в траві немає. Правильно? Підіть, знайдіть якесь там відео, яке 250 тисяч проглядів набрало, де я в гаражі бігаю і матюжу Ріму Білоцерковську з цими ідеями, печатка, яка закотилася, і що не так щось оформила, і за цього українці живуть бідно. Ну, ці пов'язано з територіальними громадами. А там ви побачите, що я виходжу з себе. На що ви це придумуєте, я не розумію. Командира, як би ви зараз зробили закон про землю, розвиток на 2-3-5 років, будучи президентом України, звісно, після реформи силових структур? Дякую за запитання, пані Світлана. Звісно, що перший пріоритет – це силові структури. Повторюю. Будь-яка команда, будь-якого президента, з самого перспективного, з самого там цьоманьки-бубаньки, котик-душечка може придумати найкращі закони для українського народу. Но без імплементатора цих законів у вигляді поліцейського, сучасно, чесно, справжньо, некорумпованого поліцейського, це все утопія. Починається все правильно, ви якби розставляєте пріоритети з правоохоронних органів, які повинні бути функціональними. Вони не є функціональними зараз, це просто якась знову армія радянська терору проти власного населення, яка ховається в кущі, коли починається військова атака якоїсь агресивної країни, наприклад, Росії. Там мусора всі ховаються, пару є героїв, навіть в лавах МВС чи СБУ, але це, як правило, не правило, а виключення, на жаль. Тому це дисфункційні органи. Спочатку треба зробити ці органи, щоб вони працювали. І закон про землю я нічого б не придумав. Я взяв би, наприклад, типовий аризонський закон про землю. Можна взяти нью-йоркський, можна взяти каліфорнійський. Каліфорнія, наприклад, якщо її відокремити, вона стала би сьомою державою у світі. І головна складова каліфорнійської економіки – це не тільки сучасні технології, ви всі чули про Silicon Valley, да, Силіконову долину, айфони, да, Google, це все YouTube, це все Каліфорнія. Каліфорнія є могутньою сільськогосподарською штатом, і якби це була окрема країна, вона була б сьома по могутності в світі, а по сільському господарству, здається, четверта. Можу помилятися, але ви розумієте, масштаби дуже серйозні. Я би взяв каліфорнійські закони, аризонські закони і імплементував їх в Україні. І я ніколи б не слухав якусь маячню, якусь псевдологіку про те, що це не можна застосувати для українців. Бо якщо взяти українця і перенести його в Каліфорнію, чомусь він живе нормально і все в нього хорошо. Так що треба взяти Каліфорнію і перенести в Україну. І все. І як регулюється земля, вона регулюється дуже просто, як я сказав, державі належить приблизно 15-20% землі, більше не треба за державі, бо ви не забувайте, що держава за цією землею повинна робити мейнтенанс, тобто держава повинна наглядати, доглядати за цією землею. Ця земля може бути у формі шляху, да, як автобана українського, держава повинна за ним доглядати. Він повинен бути в нормальному стані, щоб люди могли їхати без обмеження швидкості. Чим швидше люди пересуваються, тим краще для економіки країни. Це проста аксіома. Не треба доказувати. Далі, узбіччя. Це теж державна земля. Як я сказав, 20 feet easement в Америці, це рівнозначно, ну, майже 7 метрів. 7 метрів від шляху в обидві сторони, плюс проміж напрямками, да, там середина, яка теж повинна бути достатньо широкою, якщо вдруг треба буде в майбутньому розширяти шлях, з двох полос робити три або з трьох чотири, то ще є достатньо землі між полосами напрямків, на яких це можна побудувати без купівлі, руйнації якихось там будинків чи будівель, який недалеко від узбіччя. Зрозуміло, да? Це теж треба, коли трава висока, її стрижуть державні. Її стригуть приватні компанії, але за державним замовленням, зрозуміло, да? Тобто, чим більше землі буде в державній власності, тим більше нам буде ярмо, як сплатникам податків. Зрозуміло, да? Бо це треба виділити кошти ще додаткові на те, щоб за цією землею дивитися. Звісно, земля під військові бази,
військову інфраструктуру у вигляді заводів, як працює це в Сполучених Штатах Америки. Земля на території заводів, які будують танки, є державною. Інфраструктура головна, тобто стіни, да, от стіни, дахи, це є державне. Но саме обладнання, якісь труби, провода, кабелі, станки, там тележки, що там куди що перевозить, крани, є приватними. І належать вони зараз на заводах, наприклад, в штаті Охайо, де будуються танки A1 Abrams, вони належать приватній компанії General Dynamics, яка, ну, має державний контракт на ці танки і будує їх там скільки вже років. Потім контракт закінчиться, знову буде тендер, і якась, можливо, чи та ж сама, чи інша компанія виграє цей тендер, і наступне покоління танків вже буде будувати та компанія, але на території цієї землі, цих стін, цих будівель, які вони можуть, до речі, за власним там баченням змінювати, буде наступна компанія. Зрозуміло, да? Те ж саме, так же будуються літаки, так же будуються кораблі, підводні човни. Це все приватний сектор, але регулятором і тим, хто тримає цю землю, є держава американська. Ну і парки, заповідники, це повинно бути державним. Все інше повинно бути в приватному секторі. Приватний сектор, треба, щоб розумні дуже спеціалісти, які в цьому розуміють, розділили на землю за призначенням. Деяку частину землі можна залишити, я вважаю, в так званому державному резерві, але не дуже довго. Бо коли земля не використовується, вона буде занедбаною. Або будуть корупційні ризики. Більшу частину землі треба зробити зонінг, прорахувати плани на 50 років вперед розбудови, наприклад, великих міст, як Київ, Львів, Харків, розширення існуючих обласних центрів, районних центрів, для того, щоб зробити зонінг, де буде житловий фонд, де буде комерційний фонд першого, другого, третього рівня, тобто третій рівень – це завод-фабрика, перший рівень – це якийсь бізнес-парк, де купа офісів, купа маленьких складів робиться, це все зараз відпрацьовано. Заїжджаєш в такий бізнес-парк, там все однотипне, но різні назви компаній. Компанія, як правило, повинна мати офіс і невеличке складське приміщення з воротами, в які може фура під'їхати, розвантажитися, завантажитися. В кого є побільше, і є вже третього рівня, там вже в котрих по 80 воріт, да, в які одночасно 80 фур може розвантажуватися. Зрозуміло, да? Це все бізнес-парки. Такі бізнес-парки явно не будуються в центрі місця, явно не будуються дуже поблизу житлових якби комплексів, а будуються, як правило, на віддаленні від центру місця і де зручно всім цим фурам під'їхати, виїхати, і при цьому нема того рівня шуму, нема того завантаженості трафіку, який буде перешкоджати мешканцям, які живуть в цьому місці. Зрозуміло, да? Тобто за такими принципами робиться зонінг, і за цим зонінгом це все продається. До речі, якщо земля державна, для держави це буде великий буст, коли ця земля буде продана всім бажаючим, повторюю, і гроші потраплять в державний бюджет. Досить серйозна може бути інвестиція. Давайте не будемо забувати, що досить багато грошей середній клас в Україні існує, хто цього не знає. Може, він не такого розміру, як в Сполучених Штатах Америки, але він існує, і на руках у людей досить багато грошей. І багато людей, я впевнений в тому, що модель економіки треба робити з американським принципом, де не Google, не Apple, не YouTube, не Northrop Grumman, не Boeing, не Lockheed Martin, не General Dynamics складають більшу частину економіки, а це я гіганти вам назвав, да? З мільярдними статками. А 87% економіки – це середній або малий бізнес, де працює не більше 15 людей. Якщо зробити ставку на це, чому? Тому що не буде тоді величезних економічних потрясінь, які пов'язані з гігантами індустрії. Бо коли якась індустрія починає шкультигати, і вона складається з гігантів, то всі ці гіганти починають падати на коліна, і потрясіння серйозні для економіки. Чому американська економіка так швидко
проходить рекавері, тобто відновлення за те, що 87% американської економіки – це бізнеси, в яких працює не більше 15 людей. Саме ці бізнеси дуже швидко можуть перекваліфікуватися, дуже швидко можуть змінити якісь свої методологію, алгоритми, перепрофілюватися, якщо треба, і швидко відреагувати на будь-які зміни економічного клімату в країні. І тим самим, коли вони швидко реагують і швидко адаптуються, тим самим економіка залишає бути могутньою, а не розвалюється, як, наприклад, економіка Радянського Союзу, яка була нездатна реагувати на будь-які зміни, особливо ззовні. Зрозуміло. Тобто зонінг робиться, і все йде в приватні руки. Окрім деяка квоти треба намалювати, але не вказувати, що от прямо тут оцей клаптик іностранним інвесторам. Ні. Просто повинні бути якісь річні квоти того, що дозволяється придбати іностранним інвесторам. Звісно, цей закон цього навіть не дозволяє робити. В штаті Іллінойс на перехресті, щоб я ще так пам'ятав дуже добре, на перехресті Інтерстейт 90 траси і чи то 35-ї, наприклад, стоять японські заводи якоїсь компанії, навіть не знаю, все на іерогліфах, я там не розумію навіть, що там написано. Величезні підприємства займають, ну я не знаю, ну 50 гектарів, мабуть, не менше. Це було можливо тому, що іноземні інвестори мають право купляти і мати власності землю в Америці. І ніякі американці не бігають і не кричать: ой, боже, валізи зараз погрузять і свою Японію повивозять. Все нормально. Працює японська компанія, сплачує податки, створює робочі місця, що є одним з важливіших факторів могутньої економіки – це робочі місця. Одна з головних програм Трампа, яку він втілив, це створення нових робочих місць. Він повернув за кордону, те, що вивели за кордон, не процеси, а виробництво, яке вивели за кордон за дешеву робочої сили, він законодавчими актами повернув назад 2,5 мільйона робочих місць в Америку, а то й більше. І у нас зараз рекордний мінімальний рівень безробітниці в Америці за всю історію Америки, хто цього не знає. А чим менше рівень безробіття, тим вище темпи розвитку економіки. Це теж аксіома, яку кожен економіст знає. От. І, наприклад, як вони вчинили з німцями, на прикладі штату Алабами. Коли німці сказали, що вони хочуть продавати не тільки S-клас, а вони також... Бо треба отримувати дозвіл. Треба отримувати дозвіл американського уряду для того, щоб експортувати в цю країну якийсь продукт свій, наприклад, з Німеччини. Бо американський уряд розглядає, який вплив це буде мати на економіку, на робочі місця, на якусь навіть галузь індустрії, яка може просто збанкрутитися, якщо почне поступати продукт, який з-за кордону, який набагато дешевше. Наприклад, сталь. Коли сталь китайська поступає, то це знищує сталеварну промисловість і військовий потенціал Америки. І німцям сказали дуже просто: так, ви можете продавати Mercedes ML, М-класа, тобто такий як Jupiter, да, ці Мерседеси, це було в 98-му році, їх випуск розпочався, за умов, що ви будете виготовляти його на території Америки. Mercedes-Benz недалеко від містечка Бірмінгем, штат Алабама, придбав, скільки гектарів землі, я не знаю, там тисячі. Mercedes-Benz на голому місці, в голих полях, створив якесь чудо, сучасніший завод, там не завод, там комплекс їх заводів, там проїжджаючи, емблеми Mercedes крутяться, там купа людей їде на роботу щодня. Я розмовляв нещодавно, там завантажувався недалечко від цього місця, і розмовляв з місцевими, вони кажуть: да, все змінилося, тут у нас два села було, зараз у нас там декілька городів вже виникло навколо цих Мерседеса, бо люди їдуть туди працювати, коли вони працювали, їм треба замовити собі піцу, попити десь в барі пива, сходити в кінотеатр з дітьми, да, в якийсь парк піти відпочити, ще щось робити. Тут і автомобілів треба вже більше продавати, бо людям на роботу треба їхати. Ви розумієте, це все зав'язано. Для того, хто не знає, любе появлення
військової бази американської, наприклад, в Польщі, піднімає економічний рівень цього регіону відносно приблизно там від 15 до 40%. Чому? Тому що з'являються високооплачуваними відносно. Вони по американським міркам не такі високооплачуваними. Американські військові, яким треба, які йдуть там звільнення, да, і їм треба тут витрачати свої гроші. Вони піднімають місцеву економіку тим, що вони з'являються своїми доларами там чи чим. І витрачаєте. Так сталося. Ось що розумні уряди роблять, розумієте? І це було б неможливо, якби Мерседес не міг би придбати цю землю. Якби вони сказали, ми даємо вам там 50 років оренди, то Мерседес сказали б, ну, нам не вигідно це робити, бо ми повинні витратити зараз 5 мільярдів доларів на це підприємство. Ми не можемо, навіть якщо ми розіб'ємо 5 мільярдів доларів на 50 років, це занадто велика інвестиція, яка нам не повернеться. В машинах, які ще повинні, ML, це не саме дорогий Мерседес, і він повинен конкурувати з Акорою, він повинен конкурувати з BMW X5, він повинен конкурувати з купою джипів, SUV, які в Америці дуже популярні. Тому вони не можуть там за нього втридорога також просити, бо він тоді продаватися не буде так, як вигідно Мерседесу, в тих кількостях, які якби виправдовують такі інвестиції. Ну коли земля їхня, вона належить Мерседесу в Штутгарт, Джомані, ця земля належить німцям, американська земля, да, юридично повністю належить, вони вклали гроші, поставили величезні заводи, на яких зараз працює декілька десятків тисяч американців, яких німці ще приїжджали, вчили, як якісно робити ці мерседеси, бо 98-го року він був дуже неякісний. Зібрати мешканці Алабами не могли його. Німці звикли до своїх культурних звичок, да, все робити дуже дисципліновано і ретельно. Ну, але мешканці Алабами, вони дещо протилежні з німцям в цьому сенсі. То я пам'ятаю ці перші мерседеси, коли вони заїжджали на мойку, і задні двері були так погано поставлені, що там потоки води просто в машину йшли. Ну, це все було виправлено, все було налагоджено. І ось результат. Результат, що сьогодні цей регіон, а це біля Бірмінгтона, Алабама, був один з самих депресивних регіонів, таких, як зараз є пригороди Детройта, наприклад, зараз. Він піднявся, багато людей переїхали туди жити, мешкати, вони отримують нормальну зарплату, вони її витрачають насамперед там, де вони мешкають, вони підняли повністю економічний рівень цього регіону. Американська казна отримує величезні податки. Ви розумієте, що ML Mercedes, усі ці джипики Mercedes, вони тільки там виготовляються. Я не знаю, чи вони в Європі взагалі їх виготовляють. Вони виготовляються там, мільйонами, ці машини. Це уявіть, з кожної машини, який податок сплачується. Податок за землю сплачується. Вони використовують місцеву, а не європейську чи німецьку електроенергію. Тим дають бізнес місцевим енергетичним компаніям. Вони повністю інтегровані в економіку Сполучених Штатів Америки. І оце і є фактори, фундації, частинки пазлу, щоб економіка була могутня. Ось як себе поводять розумні люди, які є носіями ідеології сучасної моделі економічної сучасного американського капіталізму. І тепер порівняйте це з діями українських урядів або діючого уряду, з ментальністю, яку ви пропагуєте, більшість з вас. І ви тепер, я сподіваюся, хоч трошки відчуєте те, що відчуваю я. Я бачу дикунів, я бачу забобонних людей, які молотять якусь емоційну маячню ні про що. В цих людей нема знань, нема прикладів, на яких вони могли б навчитися. І вони цю пустоту починають заповнювати оцими самоувіщуваннями, оцим розказують якусь, ну взагалі, маячню собі людям, аби якось це пояснити. Бо душа і серце, вони ж вимагають питань, пояснень, правильно? Українець, як я сказав на початку цього етеру, він від росіянина відрізняється тим, що росіянин може своє горе запіть водкою. Українець не може, українцю треба мати пояснення.
якесь, ну хоч щось схоже на здоровий глузд. На жаль, псевдологіка і псевдоаргументи, вони тим і небезпечні, що вони дуже схожі на здоровий глузд. Але вони не є здоровим глуздом. І оцю псевдологіку, псевдоаргументи українці починають себе увіщувати, вмовляти, присипати. І все нормально. У мене є питання до Порошенка, ви пам'ятаєте це? У мене є теж питання до Порошенка, але, і після слова «але» пішла суцільна маячня, чому нам Порошенко так потрібен, живе і всіх живих, і взагалі такий проукраїнський президент, і було б набагато гірше, якби не він. Що є маячне. Окей? От і все, що я вам намагаюся донести. І вимальовувати все чорне-біле, сказати, ой, ти ж варте зараз за Зеленського. Ні, я зараз не за Зеленського. Я вважаю, моя оцінка того, що відбулося, це ніяка не перемога команди Зеленського та тієї частини Верховної Ради, яка дивиться йому в рота, да, і повністю, що він скаже, те й буде робити, на жаль, знову за українською звичкою. Відбулася так деяка узурпація влади, яка завжди відбувається під час якихось революційних процесів, і зараз начебто повинен бути революційний процес. Начебто ринок землі повинен стати вільним і прозорим. Цей закон не відповідає цьому. Ті, хто плачуть і кажуть, все, продали в рабство, і зараз земельку вивезуть, я хочу вас заспокоїти, я хочу вам сказати, ви знаєте, це взагалі ніщо, що вони прийняли, це ніщо. Воно ніяк, цей ринок не рятує, не робить його краще. Дещо трошки, ви знаєте, що вони зробили? Вони зробили совєстний кайф. Ви знаєте, що таке совєстний кайф? Совєстний кайф – це коли геніталії людини затискають в слюсарні тиски, а потім напівоберта відпускають, і людина відчуває кайф. Оце воно і є. Оце напівоберта вам відкрутили, але я прочитав цей закон, він не відповідає сучасній моделі економіки у вигляді самої ефективної системи, наприклад, класичного американського капіталізму. Він не відповідає. Це продовжує бути якийсь такий полубільшовицький, полупопулістичний, такий і вашим, і нашим. Не зрозуміло, що. Чи буде з цього якийсь толк? Ну, час нам продемонструє. Ну, зараз я цим законом, скажу чесно, не задоволений, бо він не відповідає вимогам сучасності. Він не відповідає тому, що в Україні повинно відбутися. А якщо пояснювати, що ми не можемо прийняти нормальний закон, бо у нас поліції нема, да, чи СБУ там не працює продажна, чи ще що, ну тоді взагалі не треба нічого робити, я так думаю. Рустам, багато з нас в той час, коли ти стояв на Майдані, варили тушонку для синів, шукали бронежилети, каски, берці та ліки. Велика тобі дяка, що ти замінив нас на Майдані. Пані Наталія, я вимушений вам подякувати за те, що ви робили те, що ви робили. І багато людей, таких як ви, теж робили це. І тут важко сперечатися, що було першим пріоритетом. Що було першим пріоритетом? Вдумайтесь. Ми мали корабель, ми мали човен. Держава – це є наш човен, величезний човен. Мені морськими оціми, якби, алегоріями трошки легше спілкуватися і пояснити, що я маю на увазі. В цьому човні була дірка. І через цю дірку поступала вода, яка загрожувала потопити цей човен. І от про що ми зараз можемо сперечатися, наприклад, чи треба було всім іти на Майдан, чи всім треба було варити кашу, там шукати шкарпетки, броніки і каски, то це суперечка між тим, чи треба було всім дірку забити спочатку, а потім вичерпувати воду, чи треба було всім вичерпувати воду, бо поки б забивали дірку, потонув би човен. Розумієте? Нас таку ситуацію поставило не просто якісь люди. От багато людей не сприймають на себе відповідальність тим, що вони просто кажуть, от Порошенко там гандон, да? Янукович там проросійський там підер, да? Той там те, той овоч, да? Той те.
На себе чомусь вони абсолютно знімають будь-яку відповідальність. Порошенко царював і грабував країну і бреха цій країні 5 років. Знаєте чому? Тому що ми нічого не робили. Ми не робили достатньо. Для того, щоб він цього не міг більш зробити. І все, що ми змогли зробити, скажімо так, як суспільство, це віддати голоси абсолютно іншому альтернативному кандидату, який я не обожнюю його і не роблю з нього якогось ідола, якому треба поклонятися, або ідеальним вихідом становища. Я не роблю Зеленського цього. Ну, нормальні, розумні, адекватні люди повинні розуміти, немає чорного та білого. Вже треба заспокоїтися з цим біполярним дитячим мисленням. Зеленський теж може бути величезною проблемою для України. Але цю мерзоту їй треба було позбавлятися. І це розуміли і ліві, і праві, і верхні, і нижні, як то кажуть, і блакитні, і зелені, і білі, і жовті, і хто завгодно. Це розумів. Більшість це розуміла. Знайшлося, звісно, да, 23%, а потім, коли вже парламентські були вибори, їх стало вже 8%. Бо коли корита нема, то вже і щось не дуже співається. Які назвали себе інтелектуальною елітою, і у всіх своїх розмовах, коли вони звинувачують сторонників, там, прихильників Зеленського, що вони порівнюють його з Порошенко, ну, з Порошенко і Зеленського порівнюють насамперед вони. Вони, якщо ви звернете увагу, в них от є така, чим вони відрізняються, вони постійно протиставляють Порошенка і Зеленського, і вони людям пропонують вибрати з цих двох. Це є псевдологіка. Це вам пропонується штучний вибір. Насправді ви не зобов'язані його робити. Знаєте, один з принципів, який тут в коледжах викладають, це, наприклад, такий приклад, який вам буде зрозумілий, коли дівчина грається з хлопцем, який закоханий в неї там без пам'яті, і вона каже, якщо ти мене любиш, якщо ти мене кохаєш, то ти там, ну, стрибнеш з другого поверху, наприклад, да, так, м'яко кажучи, або ще якусь дурню там зробиш. Розумієте? А у вас нема такого вибору і не треба його робити. Це є псевдологіка, це є маніпуляція. Коли люди, критикуючи Зеленського тільки за те, що ви там за нього віддали свій голос, да, вони не Зеленського, вони вас критикують, і вони кажуть, який Зеленський там поганий, да, і Порошенко, до нього були питання, але. І оце після цього але вони починають оцю про Порошенка маячню розказувати, який він, ну, кращий, ніж він насправді є. Вони вам пропонують обрати, маніпулюють вашою свідомістю, пропонують вам обрати між тим і тим. Вам не треба нічого обирати. Ви можете, якби, не сприймати і того, і того. Просто, коли ви логічно все розкладете, то трошечки, трошечки перевагу має Зеленський. Чому? Тому що, ну, ця людина хоча б нічого не краде. На відміну від Порошенка, який крав, і другим давав красти, і обрехував все, щоб далі можна було красти. Розумієте? Ця людина є іншого, якби, трошки покоління, але все одно це людина КВНщик, це колишній студент інституту, який там саме великий злочин, що він зробив, це, може, пляшку викинув там, ну, мимо сміттєвого бачка. І то я в цьому дуже сумніваюся. Тому ця людина, цей слухняний хлопчик єврейської сім'ї, він привчений, по ньому це видно, він привчений бути, як то кажуть, законослухняним. В тому сенсі, що вони і справді вірять, що в правоохоронних органах України, так званих, лише окремі випадки чогось неправильно можуть бути, але в цілому це така дуже потрібна річ, дуже потрібний такий фактор стабільності країни. Вони роблять більше корисно, ніж погано. Вони, ці люди, не розуміють, що МВС України та СБУ України роблять більше погано, ніж корисно. І коли вони роблять і справді щось корисне для держави, для народу, вони це роздмухують, як якийсь, я не знаю, бульбашку, щоб прикрити. Ну, ця бульбашка їй недостатньо. Орган силовий, який робить 20% корисного, 80% шкоди країни, це не є нормально. Це повинно бути знищено. Цього не повинно бути як явище, як організація, як чого завгодно. І ці люди цього не розуміють. Тому
Назвати це перехідним періодом? Так, да, це схоже на перехідний період. Від махрової совковщини 90-х років, брехливої, зрадливої, здатньої вбити людину, яка заважає, до чогось такого, щось там і нашим, і вашим. Це вже як команда Зеленського. Да? Тобто вони хочуть бути сучасною країною, але при цьому в них навіть духу не вистачає приймати закони сучасної країни. Не ці закони все одно, в цих законах продовжується такий... Ви розумієте, їх якщо почитати, то там є таке враження, що начебто вони захищають інтереси українців. Взагалі, почитати закони, почитати Конституцію, якщо вчитатися, дуже багато там написано такого, що повинно сподобатися українцям. Емоційна складова йде. Там іде, от, ах, іноземець, ну, то тільки в спадщину, і за рік ти повинен продати нам, українцям. Це кожному українцю, це вже, о, ми українці круті іноземців, да? Ну, це емоційна складова. За цією емоційною складовою Гітлер програв Другу світову війну. Бо коли треба було продовжувати бомбити аеродроми військові, за того, що один раз відбомбили Берлін, він все Люфтваффе відправив бомбити Лондон. А Британія була вже буквально в 2-3-5 днях від поразки в битві за Британію в повітрі, яка надала Гітлеру можливість вже робити десант, висаджуватися на Британські острови. Емоційною складовою партійна у Гітлера була так звана партійна. Я от два рази вже готував вам відео зробити для університету і ніяк не можу його до кінця доробити. Там якби дуже багато інфографіки. В нього була партійна складова. Навіть на прикладі України. І це я хочу зробити це відео. І те, що вам зараз розказую, я навчився у більш розумних людей. Є професор Олександр, не пам'ятаю його прізвище, Британської військової академії, і лекція, яку він читав в Академії армії США, я, наприклад, цієї лекції, приклад, який він привів, наприклад, політика Гітлера відносно українців. Замість того, щоб мати українців як своїх союзників в боротьбі з російським більшовизмом, він, і це було б логічно, і це було правильно, він повівся на ідеологічні засади, що треба зробити Lebensraum, і всі слав'яні однакові, і всі повинні бути прислужниками і рабами, після того, як німецькі господарі прийдуть на ці землі. І цим він втратив величезну допомогу, величезний шанс отримання перемоги на Східному фронті. Бо він не дав державності України, так як Наполеон дав державність Польщі, наприклад, да? Він не надав цієї державності України, бо замість того, що було корисно для Рейху зробити, він замінив це емоційною складовою. І те, що роблять зараз українці, вони роблять ту ж саму помилку. Коли ви читаєте оці популістичні, абсолютно популістичні закони, які направлені на те, щоб вам подобалось, що у вас була якась зверхність по відношенню до іноземців тих же, да? От іноземець не може земельку українську нашу купити, це емоційна складова. А коли ви втілите здоровий глузд, коли ви застосуєте фундаментальні знання, як я казав приклад про фармацевтику, да, хімію, медицину, коли ви їх застосуєте, ви скажете, та ні, зачекайте. На цьому етапі розвитку країни, нам на ближчі 25 років, нам треба, щоб 18% української землі було продано користування комерційне іноземцями, які повинні прийти, привезти свої Mercedes-Benz сюди, надати нам робочі місця, сплачувати величезні податки в нашу скарбничку. Ось що каже здоровий глузд, але емоції кажуть інші, ні. Ми краще. От срамся, не піддамся. Ах, ти такий іноземець, не отримаєш ти нашої земельки. І послухайте всіх клікуш цього нюбільшовизма, чи як це назвати. Послухайте, вони всі в вишиванках сидять, вони всі такі націоналісти. Але за здоровим глуздом, за фундаментальністю, вони несуть вам більшовицькі ідеї, які ви боїтеся бути рабами. Та ви будете рабами, якщо земля буде державною. Ви будете рабами, ви будете постійно заручниками. Ваші свободи будуть обмежені. І так, свобода буде багатим,
вона така ж сама, як свобода бути бідним. І не треба намагатися щось вкрасти. Бо це прийшло з Росії. Це чому вас навчили за всі ці сторіччя навіть вкрасти і бігти, і сподіватися, що вас ніхто не піймає за це. І це імміграція, коли вона тут в Штатах починає щось красти, не можуть вони спокійно працювати за правилами, за законами. Їм треба знайти якусь тему, чому вони бігають з індустрії в індустрію, да, там їздять на тих фурах, а потім, ой, треба туди бігти, бо там трошки більше платять. А там штрафи в 10 разів більше, вони цього не прораховують же. Бо в них нема довгострокового плану. В них план, те, що їх навчили, вкрасти і тікати, може, тебе не піймають. Розумієте? Поки від цього не відійдете, нічого не буде. Сподіватися на те, що от яку країну втратили, да, там комсомольську правду і сраку підтирали, те все, і тепер у нас там паї, це земля наша. Люди добрі, а згадайте, а до більшовиків чия це була земля? Чого ви мовчите про це? Ну ви ж за чесність, за справедливість, правильно? Ви ж проти комунізму. А чого ви? Тобто вам комунізм, він поганий, коли Голодомор, розстріли, да, крути, УПА, ОУН. Тоді у вас комунізм поганий. Ну коли щось на халяву, земельку, яку відібрали від законних власників, ви хочете на халяву у вигляді дерибанізації, приватизації, прихватизації або паїв, вас комунізм вже влаштовує. Чи не подвійні це стандарти, друзі мої? Ось це все треба починати. Буде вільний ринок, є гроші на квартиру, пішов купив, нема грошей. Або щось придумав на території своєї держави. А якщо не вистачає, може розуму, може таланту, а може умови є такі, да, мусори є, депутати, смотрящі, мери якісь, які вас душать, не дають, тоді, да, українець вимушений їхати за кордон і заробляти там. Ну там він заробляє, приїжджає, і що робить? Купляє цю квартиру, або цю хатинку, да, або цей гараж. З землею повинно бути точно так. Як зараз рейдери відбирають землі. Що робиться в Кіровоградській області? Як вони відбирають зараз, так і тоді відбиратимуть, незважаючи на право власності в лапках. Пані Леонор, я з вами не погоджуюсь, бо... Ну, тоді взагалі немає значення, про які закони ми розмовляємо, бо нема поліції. Да? Поліція повинна наглядати за тим, щоб нікого, жодного громадянина не забирали нічого, що є його приватною власністю. Правильно? Це один... як я казав, з фундаментальних шматків цього пазла на більш ефективної економіки. Тобто, ну, я не знаю, що вам навіть відповісти на це. І все ж таки я вважаю, що закон про землю, про вільну продаж землі, краще з ним, ніж без нього. Бо без нього саме тому і віджимається все, бо там не зрозуміло, там начебто воно твоє, а начебто не твоє, а там оренда якась, а там ще ж, а там якісь умови. Не зрозуміли. І можна наняти якогось там продажного юриста, він скаже, а ви ці умови не виконали, і тому це вже не ва. Ну, там купа всього. Коли ж воно чітко у вас, ну що у вас там, техпаспорт, тут тайтл, да? Тайтл, титул на право власності. У вас, ну нехай буде техпаспорт якийсь. Який, ви вибачте, техпаспорт виписаний таким числом, нехай буде з радянською мокрою печаткою, ваше ім'я і ваш паспорт, де ви підтверджуєте свою, ідентифікацію, то як це можна забрати? Ну, це те саме, що ви кажете, що вас можна з квартири вашої вигнати. Просто насрачниками вигнати вас, ваших дітей, вашого чоловіка з квартири, і все вже не ваша квартира. Ну, це ж не відбувається, правильно? Ну, може там в якихось окремих там особливо поганих випадках. З машиною те ж саме можна зробити, правильно? Вас можна вигнати з вашої машини, взяти ключі і поїхати на ній далі, але документи ж на вас оформлені, чи як? Те ж саме з землею можна зробити. Це не аргумент, це не те, що ви зараз, приклад, який ви приводите, це щось вирване з контексту, розумієте? І ви це зараз, по-перше, якби робите в множині, в
Ви не кажете рейдер якийсь конкретний. Ви не кажете, ви навіть називаєте якийсь конкретний випадок. Ви не кажете, от в нашому районі, там, в такому-то селі, отака людина. Ви жодного прізвища не називаєте. Ви просто генералізуєте. Я навіть не впевнений, чи ви там були і це бачили. Я не впевнений, чи ви це десь з Фейсбуку не прочитали, де хто завгодно може написати все, що завгодно. А коли це українською або російською мовою написано, то взагалі ніхто за контент не несе ніякої відповідальності. Сьогодні сильно кричали, що много землі можна взяти в одні руки, і наші фермери не зможуть конкурувати. Шановні, якщо фермер на своїх 50 гектарах робить якусь продукцію, яка користується попитом, то не має значення, що у когось там 5 тисяч гектарів. Це не має значення. Повторюю, економіка нормальної країни складається насамперед з маленького бізнесу, а не з великого. Просто люди звикли мислити оцими більшовицькими масштабами. Якщо ми робимо військову техніку, то це повинен бути обов'язково «Укроборонпром». Це не може робити 500, а вже, не дай Боже, 600 незалежних приватних компаній. Ви що? Де це таке бачено? Ні, таке бачено в Америці, в Німеччині, але у нас таке не бачено. Ми до такого не звикли. Бо ми під більшовиками були дуже довго, а вчитися чомусь новому ми не хочемо. Це просто купив та здав в оренду. Ось це одна із схем. Люди, не дайте олігархам скупити українську землю. А як же соціалізм, який збирається будувати новий голова «Слуги народу»? При соціалізмі до земля державна. Правда, може цього разу ми будуватимемо національний соціалізм, а не інтернаціональний. Будь-який соціалізм, чи він національний, чи він інтернаціональний, це є соціалізм, шановні друзі. І національний соціалізм називається нації, да? National соціалізм, нації. Нацистська партія була така, да? Вони несли ідею національного соціалізму, але соціалізму. І то Гітлер був досить гнучкий в питаннях приватної власності. Єдине, в чому він не був гнучкий, це в них була тотальна конфіскація приватної власності, яка належала євреям. Тут це не обговорилось у них. І він також закріпив за державою право вказувати приватним підприємцям, що їм робити. Так, як, наприклад, Puma і Adidas, ви знаєте цю історію, так? Один був противником всіх братів, це два брати. Один був противником нацистського режиму, другий був його прихильником. І як змусили тих, хто виготовляє взуття, Adidas, здається, Puma була більш пронацистська, Adidas менше, їх змусили робити міномети, да? Наприкінці війни. Також таке ж саме відбувалося, ще був один Hugo Boss, наприклад, да? Сучасна компанія дизайнерська одежа, нацистську форму створювала і виготовляла. Тобто при націонал-соціалізмі, коли приходять до підприємця і кажуть йому, що йому виготовляти, що йому робити, то, шановні мої друзі, якщо ви з цим окей, то ніякі ви не вільні люди. І це закінчиться тим, що ваш умовний Берлін або Київ прилетять якісь американські чи ще якісь бомбардувальники і будуть робити те, що робили в Гамбурзі, коли за одну ніч гинуло 650 тисяч мирного населення. Це закінчуються такі ігри, закінчуються, як правило, таким. Тому ніякого соціалізму взагалі не повинно бути в суспільстві вільних людей. Якщо ви вважаєте себе вільними людьми, ви хочете будувати і мати вільну країну для ваших дітей і онуків. Якщо ж це рабство того або іншого гатунку, то давайте називати речі своїми іменами. А цей, да, новий заяву, да, нового керівника партії про те, що лібертаріалізм, чи як там вони від нього дещо відходять,
в сторону соціалізму, бо люди ще не готові. Тобто це їхнє бажання, що, зберегти рейтинги? Чи що? І це не те, за що голосувало більшість. Більшість не голосувала за соціалізм. Як цей закон завадить багатіти накраденому жінці Матіуса? Ну, жінку Матіуса, все, що можна зробити, це лише, якщо доказати, що ці люди використовували державні повноваження і незаконні дії для того, щоб збагачуватися на таких величезних земельних територіях. Якщо цього нічого не знайти, то і претензій ніяких не можна мати. Бо такі закони в Україні зараз. Не статус-кво, робити реформу поліції, реальну судову реформу, або вводити справжнє самоуправство і суд Лінча. Ну, я не думаю, що суспільство готове вже проводити суди Лінча. Бо, як я повторював, багато українців не мають тої ментальності американців, де американець бачить несправедливість до окремої людини. Вона не думає про те, чи мені подобається ця людина, чи не подобається, чи в мене симпатії до цієї людини, чи антипатія. Ні, американець бачить несправедливість до окремої людини. Він знає, що якщо він з цього приводу нічого не буде робити, то завтра це прийде до нього. Українець так не думає. Українець думає, а обійдеться. Да? Вкраду і втечу, не догонять. Да? Це все звідтіля. Це все звідтіля йде. І все. Тому він нічого не робить, а завтра, так, ця несправедливість приходить до нього, і він вже кричить про суд Лінча, а всі інші колупаються в носі. Їм вже це не цікаво, бо вони в свою чергу думають, до них це не дійде. Закон проголосований тільки в першому читанні, ще будуть правки. Ну, в законі не сказано, як має контролюватися виконання закону. Тарифи, зарплата, дотримання законів – це ерунда. Головне – закон про продаж землі. Я не знаю, я так розумію, це у вас як це? Слово вискочило і американське, і українське одразу вискочили. Ну, що ви так жартуєте, типу. Якщо Рабінович, Бойко, Новинський проти продажу землі, то це лакмусовий папірець для всіх засліплених і обдурених. Пан Слава Лоза, я з вами погоджуюсь. Це одна з ознак того, що тут треба трошки почухати репу, поміркувати, чому ці люди саме так вчиняють. А це люди з відомим корупційним минулим і навіть сьогоденням, правильно? Рустам, когда вы не смогли построить дом и вашу землю продали с аукциона, вам деньги, затрачены на покупку, вернули или нет? Абсолютно ні, це мої втрати. Ніхто мені нічого не повернув. Якщо я взяв цю землю, і може я був дурнем, я мав гроші, щоб викупити її одразу, 26 тисяч доларів хотіли за 20 акрів. Біля гори такої дуже красиво хотів там ці телескопи ставити, обсерваторію будувати. Чомусь я вирішив взяти в кредит. Я дав 2600 доларів, і я був зобов'язаний платити там 326 доларів на місяць, здається. Не дуже багато. Для мене це було якби копійки, я навіть не задумувався, що може щось статися. І я придбав цю землю в березні 2005 року. І сталося так, що на кінець 2007 року, за те, що я інвестував в траковий бізнес, в мене була власна тракова компанія, і я не розумів ще, що цей ринок йде вверх і вниз, і в мене ще така особливість входити в цей ринок, коли він починає йти вниз. Я не заощадив достатньо грошей і навів дуже обережну політику для того, щоб потім, коли наступить, як то кажуть, морози, да, пережити в теплій хатинці ці морози. Я все, що заробляв, я вкладував далі, я ризикував занадто багато, і в мене не було цього, якби, сала цього відкладеного. І коли сталася криза,
Я і багато таких, як я, які не розуміли, що вони роблять. Не було в мене тоді цих знань достатньо. Ну, просто вилетіли. Я не збанкрутував юридично, але фактично я збанкрутував. Тобто я був вимушений все розпродати, закрити бізнес. І в мене просто не було доходу, щоб сплачувати за ту ж землю, за ту ж там нову машину в мене була. Спортивний супербайк в мене був новенький салон. У мене просто все, в мене все це пропало, як то кажуть, за одну ніч. Я побіг шукати десь якусь роботу, у мене не вистачало грошей, щоб... І все, я не міг сплачувати за цю землю, і прийшов маршал, забрав її. Вона потрапила ні в який державний фонд, ніяких державних фондів не існує з цього приводу. Вона, ну, держава приймала участь в репосешн, тобто держава, представник держави, маршал, він має право, право власності, за обставин, а обставини були те, що я там 3 місяці чи скільки вже не платив, заборгував, і там ти отримуєш попередження, тобі дають шанс, щоб ти не дійшов до цього моменту. Ну, я вже поняв, що я її втрачаю, я вже навіть не дергався, як то кажуть, знаєте. Ну, і в присутності маршала відбулося відчуження, якби, власності, і земля пішла на аукціон, і моя сусідка придбала ці 2 сакри, а вона володіла іншими 20 акрами. Ніякі гроші мені ніхто не повертав і не зобов'язаний. Але вже звикли, да, що держава вам щось зобов'язана. Ніхто мені нічого не повертав. Це був мій власний ризик. Це моє було власне рішення. Це мої були власні вчинки. Я повинен нести за них відповідальність. Я втратив 2600, що я заплатив. Я втратив 326 помножити там на 18 місяців, що я сплачував. Я це все втратив. Податки якісь платив при оформленні, я втратив інвестицію, я свердловини зробив, і джерельна вода там була, і це була причина, чому сусідка купила, бо я робив це, щоб її було, і мені вона просто сплачувала мені там щомісячно невеличку суму за користування. Це мені обійшлось десь 6 тисяч доларів тільки цю свердловину зробити нормально, і там поставити всю апаратуру, і все. Я все це втратив. При цьому я сплачував податки ще на цю землю. Розумієте? Так що люди, які живуть на асфальті в двокімнатній квартирі на якомусь там 7-му поверсі і починають розказувати, як і що треба робити, і як валізи це все спакують і вагони вивезуть. Ну давайте вже трошки, ну серйозно, ну треба трошечки, ну хоч трошечки вже набирати знань. І тоді, коли вже є знання, тоді треба робити висновки, а не як маленькі дітки, знаєте. Так що нічого мені на мою придбання не повертали, і ніхто не повинен. Основне правило, якщо земля не моя, нема сенсу щось на ній робити, відразу відберуть. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Це одне з головних процесів гальмування розвитку української економіки. На прикладі мого товариша. На мого товариша колись я подав в лотерею грін-карт і виграв. Він виграв, отак, з першого разу. І він приїхав в Америку і 7 років тут відпрацював. Працював він водієм траку, зібрав якісь грошей, заробив. І сказав, що тут занадто, ну, все швидко. Тут занадто стресово все, да, там крутитися треба, як білка в колесі. Каже, я хочу повернутися в Україну, я хочу жити вдома, де моя мама, там батько поховані. І мені подобається сільське господарство, я хочу цим займатися. Він повернувся в Житомирську область. Він придбав якийсь споруду сільськогосподарську, яка була заброшена. Да? Но за цього він мав тоді не 10 соток, як якесь там... оці садові товариства, чи дачники, чи що це там совок цей придумав для людей, щоб хоч щось мали. Він мав 1.5 гектара своїх. Він мав 1.5 гектара своїх за цього, що він купив цю сільську споруду, а вже там на цій землі він поставив вже свій будинок, побудував. І ці 1.5 гектара він спочатку там займався якимись животними, тваринками свійськими, потім ну, це він побачив, що нема такого сенсу дуже фінансово. І він почав, коротше, він дійшов до того, що він сіно. Він став заготовляти сіно, садити різні сорти цієї трави, потім косити її, мати, може, 2 врожаї на рік, якось так. От. І оце він робив, привіз
трактор з Америки, плуг там тримали на львівській митниці 30 діб, бо треба було сертифікат, що він не потребує сертифікату, що він там не має ні урану, ні плутонія, нічого радіоактивного. Ну, нонсенс, да? З цього можна тільки сміятися нормальним людям. От, він все попровозив, всім цим займався. Він більше нічого не вкладував. В нього був один трактор, дві там якісь косілки чи преса, щось таке. Там, до речі, іноземець поруч з ним, з Дані, який робить для йогурта ці корови. Він привіз, поставив якесь обладнання там цих коров, і кормити правильно. І, ну, там друга зовсім якість молока для Денона, для цього компанії світової. От. Він йому якісь замовлення там робив і все. Ну, я його питав, ти любиш це, ти живеш, насолоджуєшся. Ставок собі викопав там цим ковшом. Там те зробив. Ну, рай. Людина створила рай. Розумієте? І вона зараз в Америці, ця людина. Він поїхав, бо там наїжджають, там приїжджають, там щось не те. Я його питаю, чого ти не вкладав гроші? А він каже, а куди ж вкладати, якщо я працював на 15 гектарах, чи скільки? Це оренда. Це оренда, якась жіночка там паї, вона там їх якось отримала від членів сім'ї, все це. Я не пам'ятаю, скільки там в одному паї, я не буду там вдаватися в ці деталі. Но зміст в тому, що це не його. Він каже, це не моє. Куди я буду вкладувати? Я можу покористуватися, але за мінімум капіталового вкладення. Я не буду нічого вкладувати, бо це не моє. Якби воно було моє, оформлене, знав, що воно моє, що діти мої будуть цим користуватися, все, я би щось робив, а так? І все. І це, ну, елементарщина. Це те, що пояснює, що приватний інтерес перетворив цю частину села, яка була занедбаною. Людина шлях побудувала, людина будинок поставила. Людина поставила не огорожу, як в Конче Заспі, ці двометрові, триметрові, ці тюремні стіни. Поставив американську, біленьку, цю прозору, красиву, декоративну, через яку переступити можна навіть. Тобто він не від людей ховається, він просто для красоти це поставив, розумієте? Він все зробив, і то зламали щось, вкрали, як поїхав в Турцію відпочивати, то ще щось. То, я так дивлюсь на це. Робітники в нього були, вообще красавці, він їх називав, як він їх називав? Одного румун, другого молдован. Ну, вони українці, але він так називав їх, щоб вони між собою, якби, в них було змагання, хто з них дурніше, чи там тупіше, чи що. Коротше, вони щезали у день зарплати, вони щезали, і 5 днів вони не з'являлися, поки вони все не проп'ють. От, і потім такі синюшні приходили, бо вже грошей нема, навіть на їжу. І тоді вони ще працювали якийсь час. 5 днів, там, 2 тижні. Все це, хто мені починає розказувати, ти нічого не розумієш, ти нічого не знаєш. Друзі, та що ви мені кажете? У мене цього хлопця покрали колеса мої до БМВ, вудочки, я на $1000 набрав вудочок, там бльосом всі ці діла з Америки привіз. Понасолоджувався 30 хвилин. $1000, 30 хвилин, все вкрали, нічого немає. Ви мені розказуєте про поліцію, про реформи, про землю. Не треба мені нічого розказувати. Я багато речей знаю ще краще за вас. Той етер з гаражу добре запам'ятався. Ну, туди, там, я, отам мене понесло трошки, да. Як же без кадастра і правил продавати? А купити можна? США скупали землю. Ми за копійки продадим, а надо дорогу переложити, железне полотно. То покупати за мільярди? Ну, мільярди, по-перше, пані Лариса, ну, у вас дуже багато помилок. Вам треба, я не знаю, якщо ви користуєтесь російською мовою, то хоча б грамотно пробуйте писати. Це треба подумати закон. А недра? Ну, надра – це окреме питання. Я скажу так, в Аризоні 80% світових запасів меді, да? А міді – це всі електронні плати, да, проводи, і все, що літає, рухається, це все мідь. 80% все, що є в світі, це в штаті Аризона. І у нас є 4 чи 5 головних кар'єрів, і один з них мексиканський, належить мексиканській компанії, яка змушена за американськими стандартами і правилами розробляти це, викопувати, робити. Працюють там всі американці. Ну, компанія мексиканська, так, от вам і надра. Так що, коли, бачите, ви, пані Лариса, написали, тут багато питань. От ви, якщо подивитися на цей коментар, бачите, одне питання, друге,
щось тут затвердження йде, а потім знову питання. Тобто ви тут навіть демонструєте, що ви не розумієте, не знаєте нічого. Я намагаюся вам пояснити. От і все. І для вам для цього не треба там Рустам Ташбаєв чи ще щось. Ви самостійно можете йти і вивчати моделі інших економік, бажано англійську мову. Є Google перекладач. Чому? Тому що все, що перекладено російською і українською, яке перекладають з російською, як правило, це вже три рази пережовано, перероблено і виставлено зовсім в іншому, якби, світлі. Ідіть, шукайте, як воно насправді, з першого джерела, вивчайте, і тоді у вас не буде цих всіх питань. Ніхто нічого не продає так званого кадастру. Нема тут ніякого кадастру в Америці, але тут є тайтл, який зареєстрований, так як на машину. У вас машина є чи нема? Машини де реєструються? В ДАІ? Там ГІБД, чи як воно там називається, не знаю, як в Україні називається навіть. Ну, вони там, машини зареєстровані, що ви є її власником, так і земля реєструється, це взагалі не проблема. Спочатку порядок має бути в країні, ви думаєте, що в одні руки 210 тисяч гай на цьому становиться? Знову пані Лариса, знову те ж питання, тобто 210 тисяч гектарів десь проскочили, я так розумію, по новинам або по Фейсбуку, і тепер всі вчепилися в 210 тисяч гектарів і починають цим якби використовувати як логічний якийсь аргумент. Пані Лариса, для того, щоб був так званий порядок в країні, треба, щоб в країні був вільний ринок. Тобто ви кажете, треба, щоб спочатку був порядок, а потім ми будемо робити вільний ринок. А я вам кажу, треба, щоб вільний ринок спочатку був, тоді буде поступово наступати порядок. Бо тоді люди, які інвестували гроші, почнуть інвестувати, коли вони бачать безпорядок, а гроші інвестовані, вони почнуть інвестувати в політиків, в прогресивних, якщо ви не розумієте, як це робиться. Ні, якийсь шість олігархів, які у вас інвестували в політику, а, наприклад, уявіть собі, 800 представників середнього бізнесу лобіюють закони по захисту приватної власності. В них, коли вони зберуть, в них грошей буде не менше, ніж у якогось олігарха, який купляє окрему фракцію. Так відбувається лобіювання, якщо ви не знали, в сучасному світі. І ці 600 приватних підприємств, маленьких, в яких працює не більше 15 людей, вони здатні, до речі, пролобіювати закон, який може бути прийнятий в парламенті країни. І ці люди, які інвестували в землю, в трактори, наприклад, сільськогосподарське, вони почнуть інвестувати в те, щоб з'явилися нормальні силові структури в Україні, адекватні політики, адекватні керівники. А поки у вас інвестують лише 6-7 найбагатших сімей в Україні, то буде у вас те, що у вас відбувається, візантійщина. І ви будете собі сторіччями розказувати про те, що спочатку треба порядок, а от потім вже ми будемо робити економіку, яка вона потрібна буде. Пріоритет у вас навпаки. І це є одним з забобонів, до речі. В странах развитих правила жорсткі. Жорсткіші правила, ніж у вас, до речі, я ще в жодній країні не зустрічав. Інформаційний шум і спротив з приводу продажу землі створюють структури, які залишаться без повноважень і не зможуть сидіти на схемах розподілу землі громад, збільшуючи причому свої прибутки. А також ті, хто володіє паями людей на правах оренди, це великі агрохолдинги. Вони бояться відкритої конкуренції. Якщо прийде закордонний інвестор, він буде виконувати українські закони, буде платити людям за землю і дійсну вартість, а не мішок пшениці з гектара. Пан Юхім, я б не сказав би краще. Мені дуже подобається, що ви чітко розумієте, що відбувається. Пані Ларисе, я не буду вже тут відповідати на ваші коментарі. Ваші коментарі можна просто як приклад стереотипів, які розповсюджені в українському суспільстві. От просто взяти оці ваші коментарі, винести можна окремою сторінку і продемонструвати. Ви є прикладом того, як обробили вам мізки. І ви несете це, всі ці штампи, ці набори сентенцій псевдологічні, ви несете їх далі. Ви вірите в них самі, в цю брехню? Я не кажу, що ви
створили цю брехню. Ви просто стали жертвою цієї брехні. Ви явно не маєте, я не бачу за вами, за вашими коментарями, якісь фундаментальних знань економіки, конкретно ринку нерухомості. От. Я тільки бачу от набор тих сентенцій, які вам десятиріччями вже проштовхують. Як правило, ті, хто заказує музику, да? А музику заказує у нас то Ахметови, Коломойські, Медведчуки, Порошенки. У Порошенка скільки? Сотень тисяч гектарів. Не чули, ні? Перевірте. Матіоси і все інше. Ви ж повторюєте саме те, що вони теж з вами співають в одному хорі. Може, треба з цього хору виходити вже, то співати свої пісні, ні? Ілья Іванович, Рустам, ви договарюєте до кінця всю інформацію. Мерседес купив чорнозем чи гравій з гліни? Пан Ілья Іванович, оці ваші ще розмови про чорнозем, що це робить якось ринок нерухомості іншим, це є приклад того, як ви самі себе вмовляєте на якусь маячню. Гравій з гліною? Я не знаю, на чому стоїть мерседесовський завод там, у Бірмінгемі, Алабама. Я знаю, що там купа сільськогосподарських полей навколо. І там були сільськогосподарські поля до того моменту, як Мерседес з власниками цих полей зробив договір. Також мені розказувати, які ви правні хазяєва, мені не треба, бо в Каліфорнії на деяких полях знімають 6 врожаїв за рік. І там далеко на чорнозем. Ось що роблять праця, розум та технології. Розказувати мені, що ти, Ташбайв, кажеш правду, но не до кінця, і це такий різновид брехні або маніпуляції, будь ласка, не треба. Я вам розказую, що відбувається, як воно відбувається. А чорнозем там, чи глинозем там, чи ще якийсь там зем, це мене, чесно кажучи, не цікавило і не цікавить. Я знаю, що там зроблено так, що була користь американській державі. А ви своїми розказами про чорнозем, у вас земля самоплодюча, знаєте чому? Бо ніде вона так кров'ю не полита. В світі немає такої географічної території, за моїми власними суб'єктивними висновками, на землі котрих загинуло б стільки людей на протязі історії людства. Тому там чорнозем, я так думаю. Ну, може воно, висновок є емоційним і немає нічого загально з науковими висновками. Розумієте? І паради устраювати тут цим чорноземом, я думаю, неправильно. А правильно зробити так, щоб ваші діти і онуки жили в країні вільних людей. А умови, які для цього повинні бути, я вже всім, не знаю, по 100 разів пояснив. Ви їх або сприймаєте і робите країну вільних людей, або ви далі тягнете це ярмо і розказуєте собі, що ви не можете поставити завод «Мерседес» в Україні, бо там він стоїть на щебні якомусь, гравії, взагалі на незрозумілій землі, де ніколи нічого не росло. Ви таке собі вже наговорили, да? А у нас чорнозем. Ми не можемо там поставити заводу, бо там чорнозем у нас. А якщо вся країна складається з чорнозему, що робити? Вся країна складається з чорнозему, що робити? Давайте не буде жодного підприємства. Всі будуть сільськогосподарниками, да? Але все повинно бути збалансовано. Якщо ви хочете мати армію, яка здатня дати, вибачте мене, тюлєй росіянам. У вас повинна бути могутня економіка, а не просто там сільськогосподарська економіка, яка може бути далеко не самою могутньою. І, до речі, коли починають казати сільськогосподарська країна, мене це трошки бентежить. Бо сільське господарство не є самим профітним у світі, якщо ви цього не знаєте. І багато галузей сільського господарства, навіть розвинутих країнах, користуються державними дотаціями.
Що ви хотіли сказати цим чорноземом? Я так розумію, ви продовжуєте ці стереотипи. У нас чорнозем, значить ми не такі. Ми взагалі українці, ми не такі. У нас кров другого кольору, да? У нас розум зовсім інший, у нас форма, може, черепа, як там нацисти казали, інше. Тому це американцям підходить, німцям, французам, англічанам. А нам це не підходить, у нас все по-іншому. А то, що наші, коли туди потрапляють, чомусь у них не гірше, ніж у американців, там, чи у французів, чи німців, виходить, ну, про це можна навіть не згадувати. І взагалі вони зрадники. Вони зрадники, вони поїхали. А не дай Боже прізвище поміняти, то взагалі враг народу, да? Ну, як вчили всі ці десятиріччя, так ви це і повторюєте все. Мерседес купив чорнозем і грав із гліни. Мерседес придбав територію, де можна поставити завод і отримувати профіт. На добрій землі будувати не можна. О, це серйозна теорія. В недалекому будущем буде мировий голод. Почому? По качану. Вот і скупають Україну на корню. І все, що виросте, дайте до кінця дочитаю, це шедевр. На куплених землях будуть вивозитися. А ми будемо мати та сла уші. І що перенесуть мавзолей з Москви? Ну все в куже. Пан Віктор, ну просто я в шоці. Таке придумати ще треба. Тобто, скоро буде мировий голод. Це ви прочитали, ну я бачу, ви користуєтесь російською мовою, то я так розумію, ви западаєте на всю інформацію російською мовою в мережах, да? І де там телебачення? Де на телебачення російська мова? Телеканал Інтер чи де? То там сказали, да, як в той пісні, вчора по радіо сказали 8.20, що умер Брежнєв, що потеряв велика, да, оце ви в цьому світі ще живете, да, тобто там сказали, що буде мировий голод, обов'язково, як же без нього. І це в плані всіх цих імперіалістів і загарбників скупити Україну на корню, а чому буде голод, ну, по качану. Тобто, ну, на що пояснювати, чому він буде, дали якісь логічні, ну, для цього робити, да, доводи, аргументи, на що? Покачану і все. От, що тобі не зрозуміло? Покачану. Російську армію мені нагадує. Там теж така логіка. Копайте отсюда і до обіду. Чули про таке? Я американцям нещодавно сказав, ржали так вообще. О. І все, і це ми побудували страшилку, да? Яка має свою фундацію, не якісь логічні аргументи, а качан. Ми просто використали. По качану і це пояснює все. І це ми страшилку, це соломіне, це опудало побудували, і тепер їх всіх лякаємо. Якщо так, то звісно, що після цього буде так. Тобто все будуть вивозити, як німці, ешелонами, да, в Німеччину. А от якщо ми землю не будемо продавати, да, то все буде у нас добре. Так, як було всі ці роки. Добре у вас було всі ці роки? На якому місці ви в Європі взагалі? Ну, іноді задумуєтесь. Досить про вивезення землі в чемоданах. Зробіть аналіз ринку землі в Аргентині. Слабо? А чому я повинен робити аналіз ринку землі в Аргентині? Чому? Я що, колись, за будь-яких обставин, комусь пропонував брати з Аргентини якийсь приклад в чомусь, в економіці, там, в міжнародній політиці, ще в чомусь? Ніколи такого не казав. Аргентина для мене не є прикладом. Аргентина для мене не є якимсь там економічним дивом чи ще чомусь. Америка є, да. В Америці, в такій складній країні, яка є многонаціонально, багатонаціонально, де диверсифікація рас різних, не те, що нації, різних рас, на такому рівні, яким чином вони тримаються докупи. Мене це завжди цікавило. І тому я завжди все тут вивчав, все аналізував, знаходив логічне пояснення, чому саме так, а не інакше. Тому, коли я з таким своїм допитливим розумом 20 чимось років цим займався, я з вами просто, до речі, на халяву ділюсь своїми висновками, своїми спостереженнями. А ви робіть висновки саме. Нащо ви мені кидаєте це зелене сало і пропонуєте якусь Аргентину і аргентинський ринок землі?
Якщо Зеленський бере приклад з Аргентини, то ви так скажіть, що от він так заявив, да, він такий курс має. Тоді ми розглянемо це питання. Нащо мені ваша, вибачте, Аргентина? Вона мене не цікавить. Наталя Колонтай пише, я не сперечалася, просто пояснюю. Я вибачаюся, вже загубив лінію, якби що ви там казали тоді. Тим більше за Порошенка наголосувала, просили не приводити до влади негідників. Дуже важко не привести до влади негідників в країні, яка з негідників складається в більшості своїй. Розумієте? Ну, що таке негідник? Це людина, яка, ну, бреше, вкрасти може, да? Я не кажу, що всі такі, багато людей. От скільки випадків, що людина загубила там телефон або гаманець, навіть з грошами, люди знаходять, приносять. Дуже багато порядних і чесних людей в Україні. Но, на жаль, вони ще не більшість. І наша робота, наше завдання, наш обов'язок зробити так, щоб їх була більшість абсолютно. Щоб мерзотніку була, ну, абсолютно мінімум їх. Тоді ми з ними, як суспільство, впораємося, правильно? Тоді буде все нормально. От. І коли негідники в країні, особливо на державних посадах, особливо там, де люди становляться більш-менш якимись відомими, да, якісь шанси мають там отримати високі державні пости, їх там дуже багато. Їх там відсоток, ну вибачте, ну занадто великий, правильно? То як вибрати порядних, дуже важко. Я взагалі вважаю, що Зеленським з його рівнем порядності це безпрецедентний випадок. Я впевнений в тому, що Зеленський порядна людина. Я не впевнений в тому, що Зеленський розуміє, що таке сучасна держава, бо їздити по гастролям державу не вивчиш. В нього немає, на жаль, такого досвіду, який є там в мене, який є у того ж Ростіка Шапошенкова, який вже пожив, поплатив податки, попрацював в Сполучених Штатах Америки декілька років. В нього цього немає. Йому це бракує, і в його команді нема людей, які здатні йому надати цей досвід. Тому вони отак по верхам, по цим кочечкам стрибають, там, по якимсь там європейським цим прикладам. І при цьому треба намагатися не втратити дуже рейтинг, і оце отаке, і вашим, і нашим, як то кажуть. Я це не підтримую. Вважаю це неправильно. Нам надо вернуть деньги украденные, наказать воров, создать правила, тогда продавать, когда суды работают. Це знову один з стереотипів. Як можна це зараз зробити? Зараз це робити треба, пані Лариса. А хто робить злочин, наприклад, махінації при продажу або купівлі землі, ці злочини, вони не мають строку давності. Якщо людина злочинно придбає землю, і через 5, і через 8 років цю людину можна засудити, конфіскувати цю землю, покарати. Розумієте? Так що це не є виправданням, щоб не рухатися вперед. Це не є виправданням, щоб... це от ви зараз десятий вже раз, як то кажуть, повторюєте цей стереотип, який вам били в голову. Нічого не можна робити, бо в нас це не працює, те не працює. Та воно і не буде працювати, якщо нічого не робити. Пані Елеонора пише, все робиться для продажу землі з великої букви, ну щоб ми зрозуміли, да, з великої літери. А що зроблено для купівлі землі з великої літери? А чи багато з вас користається цим правом купівлі? Маєте достатньо мані-мані? Пані Елеонор, от ваше більшовицьке, знаєте в чому воно, от я бачу, ви цього не помічаєте, у вас це нормально. Право. Коли ви починаєте розказувати про право, я чую більшовицьку конституцію. Право на землю, право на труд, пам'ятаєте? Совєтські роботники мають право на отдих. Права-то ви маєте, ви самого цього не маєте. Розумієте? Чомусь в американській конституції не написано ніякого там права на труд чи права на купівлю. У кожного є право на купівлю. Нащо це взагалі згадувати навіть? Треба мати гроші. Ну, вибачте, коли вільний ринок, то халяви немає.
Розумієте, у багатьох людей когнітивний дисонанс в українському суспільстві виникає, бо тут треба обирати або вільний ринок, або якийсь шанс на халяву. І от взяти халяву і відпустити своїх рук дуже-дуже важко. І от ви зараз, от що ви зараз як більшовицький агітатор прийшли, от чесно кажучи, от я читав багато літературних творів періоду громадянської війни, революції. І от більшовицький агітатор приходив в село, де люди є неосвічені, да? Заздрісні, бо є хтось, хто побагаче, є хто побідніше, збирав бідноту насамперед, бо багатію пояснювати речі дуже важко, бо він, по-перше, не просто він багатий, він ще розумніший. Він не просто так багатим став, як правило, розумієте? От. І от цей більшовицький агітатор збирає бідноту і починає розказувати. А ваше право на те, а це ваше може бути, а це... І в тих вже очі загорілися, Боже, це ж може бути наше. Це ж ми у цього багатія заберемо, і воно буде наше. Те, що це кидало більшовицьке, бо потім ми всі побачили на протязі історії СРСР, яке воно стало ваше там чи наше. Ви знаєте, да, що одна з користувачів, до речі, в мене в друзях, бо я її бачу постійно, Джурінська, здається, вона пропонує відновити колгоспи і совхози. І для неї Лукашенко Білорусі є прикладом, як треба, ну... Білорусія, взагалі, здається, змагається з Україною за місце найбіднішої країни Європи. Ну, то таке діло. Ну. І от що повинно бути зроблено для купівлі землі? От ви почитайте, от що ви пишете. Все робиться для продажу, а що робиться для купівлі? А продаж і купівля – це одне і те ж, якщо ви не розумієте. Просто там ви отримуєте гроші за землю, там ви віддаєте гроші за землю. Ну, це та ж сама операція, трансакція це називається. І вона абсолютно законно не прописується в якусь одну сторону, що ви всі можете продати. От іноземцям прописали, да? Відчуження. Прописано. Відчуження на протязі одного року. Тільки маєш право більшовицьке, да? Продати. А вже придбати не маєш права. Купляйте. Є гроші, купляйте. Нема грошей. Так працює капіталізм, на жаль. Хочеться соціалізму. Хочеться... Не просто соціалізму, хочеться комунізму. Ви пам'ятаєте комунізм, ні? Я зараз багатьом американцям про це розказую, бо коли Александрія Кортес або Берні Сандерс починають розказувати, як вони бачать американське суспільство, то я кажу американцям, що мені це як голоси з мого дитинства. Бо коли я був маленький, мені пояснювали, що зараз ми живемо при соціалізмі. Я пам'ятаю це дуже добре. Мені було... Від 7 до 10 років. Тобто це був 77-80 рік. Десь от в тому періоді. Уявляєте, да? Ще Брежнєв був живий. Ну. І мені пояснювали, дорослі, на повному серйозі, і їм так само ж казали, що ми зараз будуємо комунізм, але комунізм ще треба побудувати. А живемо ми при соціалізмі. І чим відрізняється соціалізм від комунізму, що при соціалізмі ми вимушені поки що мати гроші. А коли ми побудуємо комунізм, то ти заходиш в магазин, це перше, що мені казали, причому не з одного джерела, не тільки мої батьки, а й в школі, і взагалі. То ти приходиш в магазин, і грошей не буде при комунізмі. Ви пам'ятаєте це чи ні? Грошей не буде. Ти приходиш в магазин і береш, що тобі треба, скільки тобі треба. І все. І оце ці дітські мечти, мрійці, да? Вони, я бачу, у багатьох ніяк не помруть. Та не буде вам права купівлі землі. Це в чому воно заключається, за вашу версію? Що я куплю це без грошей? Ні. Її треба купляти грошами. Треба гроші принести. Державі, Україні треба віддати гроші. Якщо у вас нема грошей, то і землі у вас не буде. І це є нормально. Це є капіталізм. Ну, якщо ви мрієте про соціалізм, ну, при цьому ви хочете жити в сучасній державі, хочете, щоб права людини були свободні. Ну, це несумісно. Ну, вибачте. Ну, треба обирати. Або капіталізм з його свободами і правами, або соціалізм чи комунізм. Треба обрати і не морочити собі сраку, як то кажуть, та іншим людям.
Добре, друзі, питання, я бачу, майже закінчилися, бо коментарі, я думаю, що я вже багатьох навіть приспав. Мене не обов'язково дивитися, можна тільки включити і слухати. На цьому я буду закінчувати, бо я вже навіть зголоднів, і в мене вже почав я десь, не знаю, 3 години назад, в мене вже час дня, у вас вже вечір. Буду вас відпускати. Давайте зробимо швиденькі висновки, якби summary, да, і то сьогоднішнього цього етеру. Землі я присвячував вже декілька етерів. Повторюю. Я не є прихильником експериментів над людьми. Той же соціалізм, комунізм, це був соціальний експеримент над людьми з жахливими наслідками. Національний соціалізм, це був експеримент над людьми з жахливими наслідками. Хто цього забув? Будь-який соціалізм, будь-який національний або інтернаціональний, це є страшенний соціальний експеримент над людьми з жахливими наслідками, бо ці ідеї, вони ведуть до знищення цілих прошарків власного населення або народів інших держав. Тому я ідейний супротивник цього. Найефективнішою моделлю економіки, не самою зручною, не самою комфортною, бо нам хочеться комфорту, нам хочеться, щоб ми 25 років відходили на одну і ту ж роботу, кожного разу нам піднімали зарплату, в магазині, щоб все було, і не треба ні про що турбуватися, тільки думаєш, як на рибалочку поїхати, да, як там з дітьми, онуками. На жаль, при капіталізмі це не завжди можливо. Капіталізм, він турбулентний. Капіталізм – це як колода карт, яку час від часу перемішують постійно. І до цього треба звикнути, і до цього важко звикнути. Я, відверто кажучи, не звик до цього по сьогодні, з того моменту, коли я залишив Совок. 1996 році я залишив Совок. Я не звик до цього по сьогодні. Мені було дуже зручно думати, що я стану офіцером військово-морського флоту Радянського Союзу, я відслужу 25 років, в мене буде на той момент там сім'я, 1-2 дітей, у мене буде 3-кімнатна квартира від держави, в мене буде пенсія від держави, я зовсім ще не буду старим, я знайду ще чим зайнятися, рибалочки, охоти, мисливство, всі ці діла. Дуже було затишно. Цей затишок зламався і рухнув в один день, коли з'явився Єльцин, коли з'явився Кучма, не Кучма, це і Кравчук, коли Радянський Союз перестав існувати. Це все зникло. Зникло це все тому, що багато людей так і не зрозуміло, що не можна гвалтувати закони природи. І капіталізм, його класична модель, є законами природи. Це є модель, до якої прийшло дуже багато розумних людей, розуміючи, що ніякими указами, ніякою ініціативою тимчасовою або тимчасовим ентузіазмом може у Паші Корчагіна, фіктивного героя, був ентузіазм безкінечний. Но у абсолютної більшості людства ентузіазм може бути лише тимчасовим. Може на ентузіазм щось зробити, а потім це все проходить. Нема сильнішої сили, ніж приватний інтерес. Нема сильнішої сили, ніж приватне бажання людини жити краще. Саме на цьому бажанні зруйнована українська економіка, хто цього не розуміє, на бажанні депутатів, на бажанні президентів, на бажанні міністрів жити краще, зруйнована українська економіка, українська державність. І саме на тому самому бажанні, на бажанні перевиборів, на бажанні залишитися подовше в Конгресі Сполучених Штатів, в Сенаті Сполучених Штатів, саме це бажання жити краще побудувало і зміцнило Сполучені Штати Америки. Сила діюча, яка рухає цим, вона однакова. Що в американських політиків, що в українських, що будь-якої іншої країни, будь-яких не просто політиків, будь-якої людини ця сила однакова. Люди розділяються на переможців та лузерів лише тим, що одні люди цю силу впізнають і використовують для збагачення держави, власного збагачення, зміцнення держави. І є люди, які це намагаються
посадити в якусь клітину якихось незрозумілих, заплутаних законів, і тим самим роблять ще гірше. Бо ця сила, вона нікуди не дівається. І якщо ця сила, це намагання людей жити краще, не використовується для добра, воно все одно буде використовуватися, але для зла. І саме це відбувається в Україні. Знищення моральних та етичних стандартів. Брехня на кожному кроці. Крадіжки на кожному кроці. Продажність величезна. Все це наслідки неправильного застосування головної рухаючої сили. Це сила не ентузіазму або якоїсь так званої свідомості, або ще чогось. А це звичайне людське бажання жити краще, більш комфортніше і мати достойну винагороду за свої здібності та таланти. Поки українці цього не зрозуміють, цієї елементарної аксіоми, українське суспільство приречене на поразку. Воно приречене на те, щоб культивувати наприкінці країн Європи. Воно приречене на те, щоб бути заручником будь-якої досить напруженої політичної ситуації, тому що Україна є буфером, на жаль, по сьогоднішній день, між прокомуністичною Росією, яка ніколи не визнала злочинів комунізму. Чим вони відрізняються від Німеччини? Бо Німеччина визнала і вибачилась перед всім світом за злочини нацизму, націонал-соціалізму. Росіяни за злочини інтернаціонал-соціалізму ніколи не вибачалися. І тому там всі є обґрунтування для реваншу, там є всі обґрунтування для того, щоб продовжувати агресивну антилюдську політику, як проти власного населення, так і проти інших країн. Я мрію про те, що Україна перестане бути буфером. Для того, щоб Україна перестала бути буфером і стала повноправним членом розвинутих країн, розвинутих націй, для цього треба мати успішну економічну модель. Для цього треба бути хорошим хазяїном своїх власних ресурсів, своєї власної землі. Коли росіяни міняють свою свободу на хліб, вони втрачають і хліб, і свободу. Мені дуже шкода бачити, коли українці follow the suit, коли вони роблять той же самий алгоритм. Коли я чую від українців, що він сподівається на державу, що держава йому щось дасть, що держава його захистить, що держава його оборонить, що держава щось там йому... Для мене це росіянин, який розмовляє просто українську мову та вдягає вишиванку. Це носій саме цієї ментальності рабів, які колись віддали частину своїх повноважень Івану Грозному за те, щоб позбавитися монгольської їги. І ця ментальність там живе по сьогодні. По сьогодні. Царі, генеральні секретарі і так зване президенти Російської Федерації. Царі продовжують царювати, і народ добровільно віддає свої свободи. Українці повинні відрізнятися. Я завжди казав, якщо ви не будете якісно відрізнятися від росіян, я маю на увазі насамперед менталітет, насамперед цінності, шкалу цінностей ваших, моральних, етичних, тоді ваші збройні сили нічим від них відрізнятися не будуть. І тоді росіяни вас переможуть, просто заваливши вас трупами власних солдат, бо в них їх просто більше. Ви повинні якісно відрізнятися. Для того, щоб відрізнятися якісно, треба мати сучасну економіку. Функціонуючі правоохоронні органи – це теж частина сучасної економіки. Так, їх немає зараз. І не зрозуміло, коли вони будуть. Ну не можна нам казати, от у нас нема судів, от у нас нема того. Система намагається частково залишитися, якою вона є, але час іде. Більше молодих людей приходить навіть на державні посади. Все міняється, все змінюється. І самим головним гальмом розвитку українського суспільства є саме українське суспільство, яке настільки консервативне, що дуже важко переглянути ті так звані аксіоми, а насправді це стереотипи, забобони,
які, до яких вас призвичили, особливо за останні 25-30 років. Вас до цього призвичили, багато з вас не хоче думати, не хоче нічого нового вчити, тупо ходить і повторює те, що вам хтось розжував і своєю слиною поклав. Я вас закликаю думати, я вас закликаю брати приклад з тих, хто успішний, і не придумувати собі якісь відговорки у вигляді того, що географічне місце думки має якесь значення, національність має значення, кольор шкіри має значення, єврей чи не єврей має значення, щось там чорнозем чи там не чорнозем має значення. Ні, це все для здорового глузду не має ніякого значення. Це все псевдологіка, це все заміна здорового глузду на щось інше. І коли ви відмовляєтесь від здорового глузду, ви створюєте суспільство безглуздя. І це саме те суспільство, яким сьогодні українське суспільство, на жаль, є. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.